Ши читання Чайтамрита, Мад'я Ліла, глава 16. Спроба Господа піти до Вріндавана. У своїй Амріта Правага Баші Шіла Бхактивінод Такур подає наведений далі огляд цієї глави. Коли Ши читання Магапрабу захотів піти до Вріндавана, Рамананда Рай і Сарабхаума Бхаттачар'я непрямо висували численні заперечення проти цієї подорожі. Належного часу до Джаганатпурі прийшли всі віддані з Бенгалії, приходячи ось уже третій рік. Цього разу всі дружини вайшнавів принесли з собою всілякі страви, маючи намір в Джаганатпурі запрошувати Ши Чайтанью Магапрабу на гостину. Коли віддані прийшли, Чайтанья Магапрабу послав їм назустріч свої благословення у вигляді гірлянд. Цього року, так само як попередніх, очистили храм Гундіча. Коли період Чатурмас'ї закінчився, всі віддані повернулись додому в Бенгалію. Нітянанді Господь Чайтанья Магапрабу заборонив приходити до Нілачали щороку. На прохання жителів Кулінаграми Чайтанья Магапрабу знову описав ознаки вайшнава. Також до Джаганатпурі прийшов Віддяніді і взяв участь у святі Одан Шашті. Коли віддані попрощалися з Господом, Господь вирішив піти до Вріндавана і в день Віджая Дашамі вирушив у дорогу. Махарадж Пратапарудра подбав про все можливе, щоб полегшити подорож Ши Чайтанья Магапрабу до Вріндавана. Коли Господь переправлявся через річку Чітротпала, з ним вирушили Рамананда Рай, Мардарадж і Харічандан. Ши Чайтанья Магапрабу попрохав Гададару Пандіта повертатися до Нілачали, Джаганатпурі, але той не послухався його наказу. В катаці Ши Чайтанья Магапрабу знову попрохав Гададару Пандіта повертатись до Нілачали, а в Бхадраці попрощався з Раманандою Раєм. Після того Ши Чайтанья Магапрабу перетнув кордон Оріси і човном доплив до Паніхаті. Потім він зайшов до дому Рагави Пандіта. Звідти пішов до Кумарагатти, а потім до Кулії, де дарував прощення багатьом блюзнірам. Звідти він пішов до Рамакелі. Там він побачився з Шрі Рупою та Санатиною і прийняв їх як своїх головних учнів. Повернувшись із Рамакелі, він зустрівся з Рагунатою Дасом і, давши йому настанови, відіслав додому. Потім Господь повернувся до Нілачали і став планувати, як йому піти до Вріндавана без супутника. 1. Годо дьянам гоурамега синчан свалоканамритай бавагни дагдаджаната вірудха самаджіваят. Нектаром свого погляду хмара на ім'я Шри Чайтанья Магапрабу пролила воду на сад Горадеші і оживила людей, що були наче ліани та інші лісові рослини, охоплені пожежею матеріального існування. Джай Джай Горачандра, Джай Нітянанда, Джай Двайта Чандра, Джай Гора Бхактавринда. Хвала, хвала Ши Чайтанья Магапрабу. Хвала, хвала Господу Нітянанді. Хвала, хвала Адвайта Чандрі. Хвала, хвала всім відданим Господа. Ши Чайтанья Магапрабу вирішив піти до Вріндавани. І Махарадж Пратапарудра, почувши про це, засумував. Тому цар покликав Сарабхаума Бхаттачар'ю та Рамананду Рая і звернувся до них із смиренним благанням. Пратапарудра Махарадж сказав: «Будь ласка, постарайтесь затримати Ши Чайтанью Магапрабу тут, у Джаганатпурі, бо він надумав піти звідси. Без Ши Чайтанья Магапрабу царство не тішить мене. Тож, будь ласка, вигадайте якийсь спосіб, щоб Господь залишився тут». Незабаром Ши Чайтанья Магапрабу став радитися з Раманандою Раєм і Сарабхаумою Бхаттачар'єю, кажучи: «Я піду до Вріндавани». Рамананда Рай і Сарабхаума Бхаттачар'я попрохали Господа спочатку відсвяткувати Радхаятру, а вже коли надійде місяць Картіка, він зміг би піти до Вріндавана. Однак, коли надійшов місяць Картіка, обидва сказали Господові: «Тепер дуже холодно. Ліпше зачекай і подивись на свято Долаятра, а вже після того йди, це буде дуже гарно».
Так обидва винаходили всілякі перешкоди, не прямо відмовляючись дозволити Господеві йти до Вріндавани. Вони робили так тому, що боялися розлуки з ним. Хоча Господь повністю незалежний, і його зупинити не може ніхто. Все одно без дозволу своїх відданих він не пішов до Вріндавана. Вірш 12. На третій рік бенгальські віддані захотіли знову прийти до Джаганатпурі. Всі бенгальські віддані згуртувались навколо Адвайти Ачар'ї, і Ачар'я у великому захваті вирушив до Джаганатпурі, щоб побачити Шрі Чайтанью Магапрабу. Хоча Господь сказав Нітянанді Прабу залишатись у Бенгалії і поширювати екстатичну любов до Бога, Нітянанда пішов побачити Чайтанню Магапрабу. Хто здатний зрозуміти екстатичну любов Нітянанди Прабу? Всі віддані Навадвіпи пішли разом із Ачар'яратною, Відяніди, Шівасою, Рамаєм, Васудевою, Мурарі, Говіндою та його двома братами і Раговою Пандітом, що взяв торби з різними стравами. Пішли також жителі Кулінаграми, несучи шовкові мотузки. Пішли також Нарагарі та Шірагунандан із селища Канда, а також багато інших відданих. Хто може їх порахувати? Шівананда Сена, що відповідав за весь гурт відданих, піклувався про сплату мита на митницях. Він опікувався всіма відданими, з радістю ведучи їх до Джаганатпурі. Шівананда Сена дбав про всі потреби відданих, зокрема турбуючись про житло для них. Крім того, він знав дороги Оріси. Того року дружини всіх відданих та Курані також пішли побачити Шрі Чайтанью Магапрабу. За Адвайтою Ачар'єю пішла Сіта Деві, мати Ачютананди. Шівас Пандіт теж взяв з собою дружину Маліні, і дружина Шівананди Сени також пішла разом зі своїм чоловіком. Чайтанья Дас, син Шівананди Сени, також в захваті йшов з ними побачити Господа. Дружина Чандрашекари Ачар'яратни пішла також. Я нездатний описати велич любові Чандрашекара до Господа. Щоб частувати Шрі Чайтанью Магапрабу, всі дружини великих відданих несли з собою з дому всілякі улюблені страви Чайтанью Магапрабу. Як уже сказано, Шівананда Сена турбувався про всі потреби гурту відданих. Зокрема, він задобрював митників і знаходив для всіх житло. Також Шівананда Сена забезпечував усіх відданих їжею і піклувався про них дорогою. Так він з великою радістю йшов до Джаганатпурі побачити Шрі Чайтанью Магапрабу. Прийшовши до Ремуни, вони відвідали господа Гопіната. У храмі Гопіната Адвайта Ачар'я танцював і співав. Всі священики храму ще колись раніше познайомилися з Шрі Нітянандою Прабу. Всі вони вийшли з великою шаною привітати господа. Тої ночі всі великі віддані залишились у храмі. Священики принесли 12 горщиків згущеного молока і поставили їх перед Нітянандою Прабу. Коли згущене молоко поставили перед Нітянандою Прабу, він роздав прасад усім, поглиблюючи трансцендентне блаженство кожного. Вони розмовляли між собою про те, як Шрі Мадавендрапурі встановив божество Гопала і як Гопала попрохав у нього сандалової пасти. Цей самий Гопінат вкрав для Мадавендрапурі згущене молоко. Цю історію раніше розповідав сам Шрі Чайтанья Магапрабу. Цю саму історію заново переповів усім відданим господь Нітянанда. І, слухаючи ще раз, вони відчували ще більше трансцендентне блаженство. Пояснення. Тут важливі слова «Магапрабур Муке» з вуст Шрі Чайтанья Магапрабу. Тому що Шрі Чайтанья Магапрабу спочатку почув історію Мадавендри Пурі від свого духовного вчителя Шріпад Ішвари Пурі. Дивись Мад'яліла, глава 4, вірш 18. Після того, як Господь якийсь час пожив у Шантіпурі, в оселі Шрі Адвайти Ачар'ї, він розповів історію Мадавендри Пурі Нітянанді Прабу, Джагадананді Прабу, Дамодарі Пандіту та Мукунді Дасу. Коли вони прийшли до Ремуни, до храму Гопіната, Господь розповів про те, як Мадавендра Пурі встановив божество Гопала і про те, як Гопінат вкрав згущене молоко. Через цей випадок Господь Гопінат прославився як Кшірачор – крадій згущеного молока. Ось так, ідучи, віддані поступово дійшли до міста Катак, де зупинились на день і оглянули храм Сакші Гопала. Коли Нітянанда Прабу розповів про діяння Сакші Гопала, серця всіх вайшнавів сповнило ще більше трансцендентне блаженство. Пояснення.
про ці діяння можна прочитати у Мад'я-лілі, главі 5, віршах 8-138. Серце кожного в громаді відданих палало бажанням побачити Шрі Чайтанью Магапрабу. Тому вони поспішали до Джаганат-Пурі. Коли віддані дістались мосту Атаранала, Шрі Чайтанья Магапрабу, почувши про їхній прихід, послав з Говіндою дві гірлянди. Говінда підніс одну гірлянду Адвайті Ачар'ї, а другу Нітянанді Прабу. Вони були дуже втішені. Вони на тому ж місці стали співати святе ім'я Крішни. І так, не перестаючи танцювати, Адвайта Ачар'я і Нітянанда Прабу увійшли до Джаганат-Пурі. Тоді Шрі Чайтанья Магапрабу вдруге послав гірлянди через Сварупу Дамодара та інших особистих супутників. За вказівкою сина матері Шачі всі вони вийшли на зустріч бенгальським відданим. Коли віддані з Бенгалії дійшли до озера Нарендра, Сваруп Дамодар та інші зустріли їх і вдягнули їм гірлянди, які послав Шрі Чайтанья Магапрабу. Коли віддані нарешті дійшли до левової брами, Шрі Чайтанья Магапрабу, почувши про це, особисто вийшов їх зустріти. Після того Шрі Чайтанья Магапрабу та його віддані відвідали Господа Джаганату. Нарешті він разом з усіма відданими повернувся до своєї оселі. Ванінат Рай і Кашімішра принесли багато просаду, і Шрі Чайтанья Магапрабу своєю рукою став його роздавати і годувати всіх відданих. Яке житло, кому було відведене торік, туди само всіх розселили і цього року. Отож, усі пішли відпочивати. 4 місяці всі віддані залишались там і насолоджувались співом Магамантри Гарі Кришна разом із Шрі Чайтанією Магапрабу. Як і торік, коли надійшов час Ратхаятри, вони гуртом помили храм Гундіча. Жителі Кулінаграми принесли Господові Джаганатці шовкові мотузки і, як раніше, всі танцювали перед колісницею Господа. Натанцювавшись, вони всі пішли до саду неподалік і відпочили на березі озера. Одному брамані на ім'я Кришнадас, жителю Рададеші і слузі Господа Нітянанди, дуже пощастило. Цей Кришнадас набрав великий глек води і став влити воду на Господа, коли він омивався. Господь був цим дуже задоволений. Тоді принесли дуже багато решток їжі, запропонованої Господу в Балаганді, і Шрі Чайтанья Магапрабу з усіма відданими поїли. Пояснення. Про Балаганді можна прочитати в Мад'я-лілі 13.193. Текст 54. Як і торік, Господь з усіма відданими відзначив свято Ратхаятри, а також Герапанчамі. Після того Адвайта Ачар'я запросив Шрі Чайтанью Магапрабу до себе на гостину. З цим пов'язаний випадок із Бурею. Всі ці події докладно описав Шіла Вріндаван Дас Такур. Пізніше одного дня Господа запросив Шівас Такур. Пояснення. Чайтанья Бхагавата, Антьяканда, глава 9, описує це наступним чином. Одного дня Шіла Адвайта Ачар'я, запросивши Чайтанью Магапрабу, подумав, що зможе нагодувати Господа до повного вдоволення, якщо Господь прийде один. Так сталося, що коли до Адвайта Ачар'ї пішло на обід кілька інших сан'ясі, здійнялась велика буря, і їм не вдалося дійти до його дому. Так, на бажання Адвайти Ачар'ї, Шрі Чайтанья Магапрабу прийшов один і прийняв у нього прасад. Маліні Деві, дружина Шіваси Такора, приготувала для Господа його улюблені овочеві страви. Вона віддано вважала себе за служницю Шрі Чайтанья Магапрабу, але любила його як мати. Всі головні віддані на чолі з Чандрашекаром, Ачар'ї Ратною, час від часу запрошували Шрі Чайтанью Магапрабу на гостину. Наприкінці 4 місяців Чатурмасі Чайтанья Магапрабу знову став щодня радитися з Нітянандою Прабу наодинці. Ніхто не міг зрозуміти, про що вони розмовляють. В той самий час Шіла Адвайта Ачар'я пояснював щось Чайтанні Магапрабу жестами і читав уривки віршів, яких ніхто не міг зрозуміти. Побачивши обличчя Адвайта Ачар'ї, Господь Шрі Чайтанья Магапрабу усміхнувся. Зрозумівши, що Господь погодився на його пропозицію, Адвайта Ачар'я пустився в танець. Ніхто не знав, про що просив Адвайта Ачар'я і що звелів Господь. Обійнявши Ачар'ю, Шрі Чайтанья Магапрабу попрощався з ним. Далі Шрі Чайтанья Магапрабу сказав Нітянанді Прабу:
«Послухай, будь ласка, свята людино, я хочу тебе попрохати про щось. Ласкаво задовольни моє прохання. Не приходь до Джаганатпурі щороку. Замість того залишайся в Бенгалії і виконуй моє бажання». Пояснення. Місія Шрі Чайтанії Магапрабу полягає в тому, щоб поширювати єдині дієві ліки за цієї доби занепаду епохи Калі – спів Магамантри Гари Кришна. Виконуючи наказ матері, Шрі Чайтанія Магапрабу жив у Джаганатпурі, а віддані приходили туди побачити його. Однак Господь вважав, що в Бенгалії потрібно старанно поширювати це послання, а за його відсутності там не було нікого здатного на це. Тому Господь попрохав Нітянанду Прабу залишатись там і поширювати послання свідомості Кришни. Схожі проповідницькі завдання Господь доручив також Рупі Госвамі та Санатані Госвамі. Нітянанду Прабу він попрохав не приходити до Джаганатпурі щороку. Дарма, що побачити Господа Джаганатху – це для кожного велике благо. Чи означає це, що Господь позбавляв Нітянанду Прабу цієї щасливої можливості? Ні. Вірний слуга Шрі Чайтанії Магапрабу повинен виконувати його наказ, навіть якщо для цього доводиться пожертвувати можливістю піти до Джаганатпурі і побачити там Господа Джаганатху. Іншими словами, виконувати наказ Шрі Чайтанії Магапрабу – це більша удача, ніж задовольняти свої чуття спогляданням Господа Джаганати. Проповідувати вчення Чайтанії Магапрабу всім світом важливіше, ніж жити у Вріндавані чи Джаганатпурі для власного задоволення. Місія Шрі Чайтанії Магапрабу – це поширювати свідомість Кришни. Отже, його щирі віддані повинні виконувати його бажання. Прітивіте Ачаджата Нагараді Грам Сарватара Прачара Гойбе Моранам. Віддані Господа Чайтанії повинні проповідувати свідомість Кришни в кожному селі і в кожному місті світу. Це задовольнить Господа. Аж ніяк не слід діяти самохідь для власного задоволення. Цей наказ сходить ланцюгом парампари. Духовний вчитель дає учневі ці накази, щоб учень міг поширювати послання Шрі Чайтанії Магапрабу. Обов'язок кожного учня – виконувати наказ авторитетного духовного вчителя і поширювати послання Господа Чайтанії всім світом. 65. Та сіді коре гена ан'є надекіє, амрадушкара кажама, то магайте гає. Шрі Чайтанія Магапрабу вів далі. Ти можеш звершити те, чого не можу навіть я. Крім тебе, я не можу знайти в Горадеші нікого, хто міг би виконати там мою місію. Пояснення. Місія Господа Чайтані – це звільняти пропащі душі цієї епохи. За цієї епохи Калі майже 100% людей пропащі. Шрі Чайтанія Магапрабу, безперечно, звільнив багато пропащих душ. Але його учні походили здебільшого з вищих прошарків населення. Наприклад, він звільнив Шілурупу Госвамі, Санатану Госвамі, Саробому Батачарю та багатьох інших, що з соціального погляду перебували на дуже високому суспільному щаблі, але були пропащими як на духовний погляд. Шіларупа і Санатана Госвамі служили в уряді, а Саробома Батачаря був найвидатніший вчений Індії. Так само Пракашананда Сарасваті був ватажок багатьох тисяч сан'ясі Маєваді. Натомість Шіла Нітянанда Прабу звільнив таких осіб, як Джагай та Мадгай. Тому Господь Чайтанія каже «Амарадушкара карама тома гойте гоє». Джагай і Мадгай були врятовані суто з ласки Нітянанди Прабу. Коли вони поранили Нітянанду Прабу, Господь Чайтанія розгнівався і вирішив убити їх своєю сударшина-чакрою. Але Нітянанда Прабу врятував їх від господнього гніву і дарував їм звільнення. У втіленні Гора Нітай Господь не вважає за потрібне вбивати демонів. Він ставить собі завдання лише рятувати їх, проповідуючи їм свідомість Кришни. Однак у випадку з Джагаєм та Мадгаєм Шрі Чайтанія Магапрабу так розгнівався, що був готовий вбити їх на місці. Проте Нітянанда Прабу був настільки милостивий, що не лише врятував їх від смерті, а й підняв до трансцендентного рівня. Отже, Нітянанда Прабу зробив те, що було неможливе для Шрі Чайтанії Магапрабу.
Так само, якщо відданий вірно служить Горанітай в лінії учнівської спадкоємності, він може перевершити навіть служіння Нітянанди Прабу. Так діє учнівська послідовність. Нітянанда Прабу врятував Джагая і Мадгая, а слуга Нітянанди Прабу з його милості може врятувати багато тисяч Джагаїв та Мадгаїв. Це особливе благословення учнівської послідовності. Того, хто пов'язаний з учнівською послідовністю, можна визначити за плодами його діяльності. Цей критерій завжди справедливий щодо діяльності Господа і його відданих. Тому Господь Шіва каже: «Араданам сарвешам вішнур араданам парам тасмат паратарам деві та діянам самарчанам». З усіх різновидів поклоніння найліпше поклоніння Господу Вішну. А ще ліпше за поклоніння Господу Вішну – поклоніння Його відданому – Вайшнаву, Падма Пурана. З милості Вішну Вайшнав може досягти більшого, ніж Вішну. Це особливий привілей Вайшнава. Насправді Господь воліє, щоб Його слуги вершили діяння славетніші, аніж Він сам. Наприклад, у битві на Курукшетрі Шрі Кришна спонукав Арджуну воювати, бо за планом Кришни всі воїни на полі бою мали загинути. Кришна не хотів брати славу за це сам. Він хотів, щоб уся слава дісталася Арджуні. Тому він попрохав його воювати і здобути славу. Тасмат твам отіштая солабасва джітваша трунбун шуараджям самріддхам маяйвайте нігата пурвамейва Німіттама трамбаваса в'ясачин. Отож, ставай до бою, налаштуйся воювати і здобудь славу. Перемагай ворогів і втішайся квітучим царством. За моїм задумом вони вже приречені на смерть. І ти, Сав'ясачі, можеш бути лише знаряддям у цій битві. Бхагавад-гіта 11.33. Так Верховний Богособа віддає всі заслуги відданому, що досконало справляється з будь-яким важким завданням. Хануманджі або Ваджрангаджі, слуга Господа Рамачандри, ще один приклад. Хануманджі одним стрибком перестрибнув через море і з берега Баратаварші дістався берега Ланки. Коли ж туди вирішив піти Господь Рамачандра? Він вимостив собі дорогу з каменів, хоча з його волі камені плавали в воді. Якщо ми просто будемо дотримуватись настанов Шрі Чайтанья Махапрабу і йти слідами Шрі Нітянанди Прабу, цей рух свідомості Кришни розвиватиметься далі, і проповідники, що зберігають вірність служінню Господеві, зможуть звершити ще складніші речі. 66. Нітянанда коге амідего тумі пран, дего пранабіннанаге ейтоу праман. Нітянанда Прабу відповів: Господи, ти життя, а я тіло. Тіло і життя невідмінні, але життя важливіше за тіло. Ачінтя сакті кору тумі тагара гатан, джекора госей корі нагіканіям. Своєю незбагненною енергією ти можеш робити що завгодно. Що ти мене спонукаєш робити, те я і роблю беззастережно. Пояснення. На початку Шрімад-Бхагаватам сказано: Тене Брамха Грідая Аді Каває. Господь Брама – це перша жива істота у Всесвіті. І він також творець цього Всесвіту. Як це можливо? Хоча Господь Брама – перша жива істота, він не належить до категорії Вішну-татви. Він належить до Джіва-татви. Однак, з милості Господа, що дав Господу Брамі настанови з серця Тене Брамха Гріда, він зумів створити величезний Всесвіт. Справжні чисті віддані дістають настанови від Господа через серце, де завжди перебуває Господь. Ісвара сарабутанам гріддейше раджунатіштаті. Бхагавад-гіта 18.61. Якщо жива істота виконує настанови Верховного Бога особи, вона, дарма що незначне створіння, з милості Господа може вершити найскладніші подвиги. Господь Кришна підтверджує це в Бхагавад-гіті 10.10. Тешам сатата юктанам баджатам притіпурвакам дадамі буде йогам там єна маму паянти те. Тим, хто повсякчасно служить мені з любов'ю і відданістю, я даю розуміння, за допомогою якого вони можуть прийти до мене. Чистий відданий може все.
бо він діє під вказівками Верховного Бога особи. За допомогою незбагненної енергії Господа, чистий відданий може вершити речі, які вважають дуже й дуже складними. Він може здійснити речі, які ще не вершив навіть сам Господь. Тому Нітянанда Прабу сказав Шрі Чайтані Магапрабу «Дже корого сей корі, нагікані ям». Не знаю, згідно з якими засадами я виконую цю дивовижну діяльність, але я знаю напевно, що зроблю все, чого ти бажаєш. Хоча Господь хоче всю заслугу віддати відданому, відданий ніколи не приписує заслугу собі, тому що діє під проводом Господа. Отже, вся заслуга належить Господові. Така природа стосунків між Господом та його відданим. Господь хоче всю славу віддати відданому, але відданий не приписує собі нічого, бо знає, що все здійснює Господь. Тангре бідай діла прабокорі алінган, еймат відай діла сабабактаган. Шрі Чайтанья Махапрабу обійняв Нітянанду Прабу і попрощався з ним. Після того він попрощався з усіма іншими відданими. Як і торік, один з жителів Кулінаграми звернувся до Господа зі смиренним проханням. «Господи, будь ласка, скажи мені, в чому мій обов'язок і як мені його виконувати?» Господь відповів, «Ти повинен служити слугам Крішни і завжди повторювати святе ім'я Крішни. Якщо ти робитимеш ці дві речі, ти дуже скоро досягнеш притулку лотосових стіп Крішни». Житель Кулінаграми сказав, «Скажи, будь ласка, хто насправді вайшнав і які його ознаки?» Розуміючи, що в нього на думці, Шрі Чайтанья Магапрабу усміхнувся і відповів так. Кришна наме нірантара джангаравадане сей вайшнава шрешта баджатангара чаране. Того, хто завжди повторює святе ім'я Господа, слід вважати вайшнавом найвищого рівня. І твій обов'язок – служити його лотосовим стопам. Пояснення. Шіла Бхактисіддханта Сарасваті Такур каже, що якщо який-небудь вайшнав постійно повторює святе ім'я Господа, то слід вважати, що він став вайшнавом другого рівня. Такий відданий вищий за вайшнава неофіта, який щойно навчився повторювати святе ім'я Господа. Відданий неофіт лише намагається повторювати святе ім'я. Натомість піднесений відданий звик його повторювати і насолоджується цим. Такого піднесеного відданого називають Мад'ям Бхагавата. І це вказує на те, що він досягнув проміжного ступеня між ступенями неофіта і досконалого відданого. Зазвичай відданий на проміжному ступені стає проповідником. Відданий неофіт, чи звичайна людина, повинні поклонятись Мад'яма Бхагаваті, що виступає для них за посередника. В Упадешамриті 5 Шіла Рупа Госвамі каже «Пранатибіща баджанта мішам» – це означає, що віддані Мад'ямадікарі повинні кланятись одне одному. Велике значення в цьому вірші має слово «нірантара», що означає «безперервно», «постійно». Слово «антара» означає «перерва». Якщо людина має якісь бажання, відмінні від бажання віддано служити. Іншими словами, якщо людина іноді виконує віддане служіння, а іноді прагне задовольняти чуття, її служіння буде перериватись. Тому чистий відданий не повинен мати жодного іншого бажання, крім бажання служити Крішні. Він повинен бути вищим від корисливої діяльності і омоглядного розумування. В Бхакті Расамрита Сінду 1.1.11 Шіла Рупа Госвамі каже «Ання білашита шуням гьяна карма дяна вритам анукул'єна Кришна анушіланам бхакті руттама». Це рівень чистого відданого служіння. Не слід керуватись бажанням корисливої діяльності чи омоглядного розумування. Треба просто служити Кришні з наміром задовольнити його. Це відданість найвищого рівня. Інше значення слова «антара» – це тіло. Тіло становить перешкоду на шляху самоусвідомлення, бо завжди шукає чуттєвої втіхи.
Крім того, антара означає ще гроші. Якщо використовувати гроші не на служіння Крішні, вони також становлять перешкоду. Також антара означає джаната – людський загал. Спілкування із звичайними людьми може завдати шкоди дотриманню засад відданого служіння. Також антара означає жадібність. Жадність, яка штовхає здобувати більше грошей чи більше чуттєвої насолоди. Нарешті слово антара може також означати атеїстичні ідеї, як оце думки про те, що божество у храмі зроблене з каменю, дерева чи золота. Все це перешкоди. Божество у храмі не матеріальне, це сам Верховний Богособа. Такою самою перешкодою є думка про те, що духовний вчитель – це звичайна людина. Гурушу Нара Матій. Також не слід вважати вайшнава членом якоїсь окремої касти чи нації. Не слід вважати вайшнава і за якусь матеріальну істоту. Не слід вважати чаранамриту звичайною водою, а святе ім'я не слід вважати звичайною звуковою вібрацією. Також не слід мати Господа Крішну за звичайну людину, бо він – джерело всіх вішнутатв. І так само не слід вважати Верховного Господа за півбога. Якщо людина плутає духовне з матеріальним, вона трансцендентне бачитиме як матеріальне, а матеріальне як духовне. Причина цього всього – обмеженість її знань. Не слід вважати, що Господь Вішну відмінний від того, що з ним пов'язане. Всі такі думки образливі. У Бхакті Сандарбзі 265 Шіла Джіва Госвамі пише: Намайкам ясья вачі смарана паттагатам ітядао деха дравинадіні міттака пашанда шабдейна чадаша парада лакшянте пашанда маятват. У вірші, що починається зі слів «намайкам ясья», бачимо слово «пашанда» – безбожність. В буквальному розумінні це слово означає неправильно вживати своє тіло та статки. Але в даному вірші воно стосується до 10 образ проти святого імені Господа, бо кожна з цих образ приводить до такої безбожної поведінки. Через обмеженість знання майаваді їхні погляди на вішну та вайшнавів недосконалі. Такі погляди гідні осуду. У Шрімад-Бхагаватам 11.2.46 вайшнав на проміжному ступені описаний таким чином: Ішваре тададгінешу балішешу двішатцюча према майтрі кріпопекша яхкаруті самаддімага. Вайшнав на перехідному рівні любить Господа, дружить із відданими, повчає несвідомих і цурається заздрісних. Такі чотири типи стосунків складають діяльність вайшнава на перехідному рівні. У читанні Чайтамріті Мад'я 22.64 Шрі Санатана Госвамі отримує від Господа такі настанови: Сраддаванджан гой бакті адікарі уттамадям каништа срадданусарі. Істинним кандидатом на віддане служіння є той, хто має віру. Ступінь віри у віддане служіння визначає рівень вайшнава, перший рівень, другий і рівень неофіта. Шастра юкти нагіджане дріддашадаван мад'я мадікарі сей махабаг'яван. На перехідний рівень піднявся той, хто не дуже добре знається на шастрах, але твердо вірить у Господа. Перебувати на такому рівні – велике щастя. Читання Чайтамріта, Мад'я 22.67. Рати према таратам'є бакта таратам. Остаточна мета відданого служіння – це прив'язаність і любов до Бога. Відповідно до рівня прив'язаності та любові визначають різні рівні відданості. Рівень неофіта, перехідний рівень і рівень досконалості. Читання Чайтамріта, Мад'я 22.71. Відданого на перехідному рівні дуже приваблює повторювати святе ім'я, і повторюючи його, він піднімається на рівень любові. Якщо людина повторює святе ім'я Господа з великою прив'язаністю, вона може збагнути своє становище вічного слуги духовного вчителя, інших вайшнавів та самого Крішни. Тому вайшнав на перехідному рівні вважає себе за Крішна-дасу, слугу Крішни. Отож, він проповідує свідомість Крішни несвідомим неофітам і підкреслює важливість повторення магамантри Гари Кришна.
відданий на перехідному рівні, здатний визначити, хто невідданий, а хто відданий з якимись сторонніми мотивами. Відданий зі сторонніми мотивами чи невідданий перебувають на матеріальному рівні, і їх називають пракрита. Відданий на перехідному рівні не спілкується з такими матеріалістичними особами. Однак він розуміє, що Верховний Богособа і все з ним пов'язане перебувають на одному й тому самому трансцендентному рівні, де немає нічого матеріального. 73. Варшантаре пуна тангра айче прасна койла вайшнавератара там'я прабусі кайла. Наступного року жителі Кулінаграми знову запитали Господа про те саме. На їхнє запитання Шрі Чайтанья Махапрабху знову дав їм настанови щодо різних типів вайшнавів. Джангара даршани мукке айсе кришнанам тангаре джанігатумі вайшнава прадхан. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: вайшнава найвищого рівня – це особа, самоприсутність якої спонукає інших повторювати святе ім'я Кришни. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур каже, що якщо, дивлячись на певного вайшнава, людина відразу ж згадує про Кришну, то цього вайшнава слід вважати за Махабхагавату, відданого найвищого рівня. Такий вайшнав завжди пам'ятає про свій обов'язок у свідомості Кришни і володіє знанням самоусвідомлення. Він завжди відчуває любов до Верховного Бога особи Кришни і до цієї любові нічого не домішується. Завдяки своїй любові він завжди перебуває у повній свідомості пошуку трансцендентного розуміння. Він знає, що основа знання та діяльності – це свідомість Кришни, і тому все бачить пов'язаним із Кришною. Така особа може повторювати святе ім'я Кришни досконало. Такий вайшнав Махабхагавата має трансцендентні очі, здатні бачити, хто спить під покровом Майі, і він намагається будити занурені в сон зумовлені душі, поширюючи знання свідомості Кришни. Він відкриває людям очі, які закрило забуття про Кришну. Так жива істота звільняється від мертвотності і бездумності матеріального життя і повністю занурюється в служіння Господеві. Мадхья-мадхікарі вайшнав може пробуджувати в інших свідомість Кришни і залучати їх до виконання їхніх обов'язків так, щоб вони прогресували. Тому в читанні Чаритамриті Мадхья-ліла, глава 6, вірш 279, сказано: «Логаке джават спарші геманахі коре, тават спарша манікейго чините на паре». Цінність філософського каменя не зрозуміти доти, доки він не перетворить залізо на золото. Треба судити за діями, а не за обіцянками. Махабхагавата може привести живу істоту від жахливого матеріального життя до служіння Господеві. Це критерій, за яким можна визначити Махабхагавату. Хоча проповідь не призначена для Махабхагавати, він може спуститись на рівень Мадхья-Махабхагавати, щоб навертати інших на шлях вайшнавізму. Насправді Махабхагавата здатний поширювати свідомість Кришни, але він не розрізняє, де свідомість Кришни слід поширювати, а де ні. Він вважає, що кожен спроможний прийняти свідомість Кришни, якщо йому дати нагоду. Неофіт і відданий перехідного рівня завжди повинні прагнути слухати Махабхагавату і всіляко йому служити. Неофіти і віддані перехідного рівня можуть поступово піднестись до рівня Уттамадхікарі і стати відданими першого класу. Ознаки відданого першого класу наведено у Шрімад-Бхагаватам 11.2.45. Сарабутишу я пашєт Бхагават Бхава Матмана Бутані Бхагават Ятман Єйша Бхагават Тоттамага. Найпіднесеніший відданий у всьому бачить душу всіх душ Верховного Бога особу Шрі Кришну. Тому він усе бачить у зв'язку з Верховним Господом і розуміє, що все суще вічно перебуває у Господі. Повчаючи Санатану Госвамі, Господь далі сказав: Шастра юкті суні пуна дрідда срада джандра уттамадикарі се тара є сансара. Хто добре знається на ведичній літературі і має повну віру у Верховного Господа, той є уттамадикарі, вайшнав першого класу, вайшнав найвищого рівня, що може звільнити весь світ
і всіх привести до свідомості Кришни. Читання Чайтамрита, Мад'я, 22.65. Махабхагавата з великою любов'ю бачить верховного богоособу, віддане служіння і відданого. Він не бачить нічого поза Кришною, свідомістю Кришни і відданими Кришни. Махабхагавата знає, що всі по-різному служать Господові. Тому він сходить на середній рівень, щоб піднімати людей на рівень свідомості Кришни. 75. Крама корі коге прабу вайшнава лакшан вайшнава вайшнава тар ара вайшнава там. Отож, Шрі Чайтанья Махапрабу розповів про відмінності між різними типами вайшнавів – вайшнав, вайшнаватара і вайшнаватама. Далі він по порядку пояснив жителям Кулінаграми ознаки всіх цих вайшнавів. Кінець кінцем усі вайшнави повернулись до Бенгалії, але Пундаріка Відяніді того року залишився у Джаганатпурі. Пундаріка Відяніді мав дуже близькі дружні стосунки зі Сварупою Дамодарою Госвамі, і в бесідах про Кришну вони були на одному рівні і обоє однаково добре знались на пов'язаних з Кришною темах. Пундарік Відяніді дав Гададарі Пандіту другу посвяту. На день Одан Шашті Пундаріка Відяніді подивився на святкову церемонію в храмі. Пояснення. На початку зими проводять церемонію за назвою Одана Шашті. Цей обряд вказує на те, що з цього дня Господові Джаганаці слід давати зимову накидку. Цю накидку купують прямо від ткача. Згідно з приписами Арчана Марги, одяг спочатку треба випрати, щоб вимити з нього весь крохмаль, а тоді вже його можна надягати на Господа. Пундарік Відяніді помітив, що священик не виправ накидку перед тим, як надягнути на Господа Джаганату. Через бажання побачити вади він обурився на цих відданих. Джаганата парентата маруява сандекія сагріна хойла відяні дірман. Коли Пундарік Відяніді побачив, що Джаганатці дали накрохмалений одяг, він відчув відразу, і так його розум осквернився. Тої ночі до Пундаріки Відяніді прийшли обидва брати, господь Джаганат та Баларам, і зі сміхом надавали йому ляпасів. Хоча від їхніх ляпасів у Пундаріки Відяніді напухли щоки, в серці він був дуже щасливий. Цей випадок докладно описав Такур Вріндавандас. Віддані з Бенгалії приходили щороку, щоб пожити з Шрі Чайтанья Махапрабу і подивитись на свято Радгаятри. Всі події тих років, які варті окремої уваги, я опишу далі. Так Шрі Чайтанья Махапрабу провів 4 роки. Перші 2 роки він подорожував Південною Індією. Протягом наступних 2 років Шрі Чайтанья Махапрабу хотів піти до Вріндавани, але через хитрощі Рамананди Рая не міг залишити Джаганатпурі. На 5-й рік віддані з Бенгалії прийшли подивитись на свято Радгаятри і після того не залишились, як завжди, а повернулись до Бенгалії. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабу звернувся до Саробоми Батачар'ї та Рамананди Раї з проханням. Він обійняв їх і сказав їм лагідні слова. Чайтанья Махапрабу сказав: «Моє бажання піти до Вріндавана дедалі дужчає. Через ваші хитрощі я вже 2 роки не можу зробити це. Цього разу я таки мушу піти. Будьте ласкаві, дайте свою згоду. Крім вас двох, мені більше ні до кого вдатись по допомогу». У Бенгалії в мене є 2 притулки – матір і Ганга. Обидві дуже милостиві. Я піду до Вріндавана через Бенгалію, побачу і свою матір, і Гангу. Тож тепер змилуйтесь і дайте мені дозвіл. Почувши цю мову, Сарабома Батачар'я і Рамананда Рай подумали, що їм не годилось стільки хитрувати з Господом. Обидва сказали: «Тепер триває сезон дощів, тому подорожувати буде важко. Ліпше зачекати до Віджая Дашамі, а тоді вже йти до Вріндавана». Шрі Чайтанья Махапрабу був дуже радий отримати їхній дозвіл. Він дочекався, поки минув сезон дощів, а коли надійшов день Віджая Дашамі, вирушив до Вріндавана. Господь взяв з собою рештки всіх страв, які залишив господь Джаганат. Також він взяв з собою рештки господньої мазі Кадар, сандал і мотузки. Отримавши рано вранці дозвіл господа Джаганати, Шрі Чайтанья Махапрабу вирушив у дорогу, і всі віддані оріси пішли слідом за ним.
читання Махапрабху коштувало великих зусиль заборонити оріським відданим іти за ним. Далі, в супроводі своїх наближених супутників, він пішов насамперед до Бхаваніпура. Пояснення. Через Бхаваніпур ідуть до відомого міста Джанкарейпур чи Джанакідевіпур. 98. Коли Господь Чайтаня дістався Бхаваніпура, туди приїхав у паланкіні Рамананда Рай, а Ванінат Рай послав Господові багато прасаду. Поївши прасаду, Шрі Чайтанья Махапрабху залишився там ночувати. Наступного дня він рано вранці пішов далі і дістався Бхувонешвара. Прийшовши до Катака, Господь відвідав храм Гопала. У цьому місті Господа запросив на обід браман на ім'я Свапнешвар. Усіх інших запросив обідати Рамананда Рай. Шрі Чайтанья Махапрабху розташувався відпочивати у саду поряд із храмом. Поки Шрі Чайтанья Махапрабху відпочивав під деревом Бакула, Рамананда Рай швидко пішов до Махараджа Пратапарудри. Цар дуже зрадів, коли почув звістку і поквапився до саду. Побачивши Господа, він простягнувся на землі в поклоні. Охоплений любов'ю, цар знову і знову підводився і падав у поклоні. Він підносив молитви, і все його тіло тремтіло, а з очей котилися сльози. Шрі Чайтанья Махапрабху був дуже задоволений, побачивши відданість царя, і тому встав і обійняв його. Після того, як Господь обійняв царя, цар став знову і знову підносити молитви і складати поклони. Милість Господа зворушила царя до сліз, і ці сльози омили Господнє тіло. Нарешті Рамананда Рай заспокоїв царя і посадовив його. Господь явив йому милість своїм тілом, розумом та словами. Шрі Чайтанья Махапрабху пролив на царя таку милість, що від того дня Господа стали звати Пратапарудра Сантрата, рятівник Махараджа Пратапарудри. Усі урядовці також віддавали шану Господові, поки син матері Шачі не попрощався з царем і його почтом. Тоді цар пішов до себе і видав письмові накази, які розіслали урядовим службовцям у його царстві. В наказах було написано: «В кожному селі збудуйте нове житло і в 5 чи 7 нових будинках зберіть запаси всіляких продуктів. Ви повинні особисто вести Господа до цих новозбудованих осель. Вдень і вночі слугуйте йому, не випускаючи жезла з рук». 113. Двом поважним урядовцям на ім'я Харічандана і Мардарадж цар велів зробити все потрібне, щоб ці накази були виконані. Також цар наказав тримати при березі річки новий човен і всюди, де Шрі Чайтанья Махапрабху омиватиметься чи переправлятиметься через річку, встановлювати пам'ятну колону, роблячи це місце великим місцем прощі. «Воістину, – мовив цар, – я сам там омиватимусь, і я волів би вмерти там». Цар вів далі: «У Чатурдварі, будь ласка, збудуйте новий житловий будинок. А тепер, Рамананду, можеш повернутись до Шрі Чайтанья Махапрабху». Коли цар почув, що Господь увечері йде далі, він відразу розпорядився привезти кількох слонів з маленькими наметами на спинах. Усе жіноцтво палацу сіло на цих слонів. Жінки поїхали на ту дорогу, якою мав іти Господь, і стали там в один ряд. Увечері Господь разом зі своїми відданими вирушив у дорогу. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху прийшов на берег річки Чітротпала, щоб омитись, усі цариці і жінки палацу поклонились йому. Коли вони побачили Господа, їх охопила любов до Верховного Бога, і зі сльозами на очах вони почали повторювати святе ім'я «Крішна, Крішна». У всіх трьох світах немає такої милостивої особи, як Шрі Чайтанья Махапрабху. Просто здалека, побачивши його, людина поринає в почуття любові до Верховного Бога. Далі Господь сів у новий човен і переправився через річку. Ідучи в сяєві повного місяця, він дістався міста за назвою Чатурдвара. Там Господь переночував і вранці зробив омовіння. Під той час принесли рештки їжі Господа Джаганати. З царевого наказу управитель храму щодня посилав дуже багато прасаду, який щоразу несло багато людей. Поївши прасад, Шрі Чайтанья Махапрабху встав і пішов далі, повторюючи святі імена. Гарі! Гарі! Шрі Чайтанью Махапрабху постійно супроводжували Рамананда Рай, Мардарадж і Шрі Харічандан, виконуючи всілякі послуги.
Господа супроводжували Парамананда Пурі Госвамі, Сарупада Мудар, Джагадананда, Мукунда, Говінда, Кашішвар, Харідас Такур, Вакрешвар Пандіт, Гопіната Чар'я, Дамодар Пандіт, Рамай, Нандай та багато інших відданих. Я згадав тільки найголовніших відданих. Усіх їх нікому не перелічити. 130. Коли Гададар Пандіт пішов з Господом, Господь заборонив йому йти і попрохав не ламати обітницю кшетра саньяси. Пояснення. Коли людина приймає кшетра саньясу, вона залишає сімейне життя і йде до святого місця, присвяченого Господу Вішну. До таких місць належить Пурушоттам Джаганатпурі, Навадвіпдгам і Матхурадгам. Кшетра саньясі живе в цих місцях сам або з сім'єю. Шріла Бхактівінода Такур вважає, що за цієї епохи Калі кшетра саньяс являє собою найліпше становище для ванапрасти. Так жив Саробома Батачар'я і його називали кшетра саньясі, тобто саньясі, що живе у Джаганатапурі. Коли Господь попрохав Гададара Пандіта повернутися до Джаганатпурі, він сказав Господу: «Там, де ти, там і Джаганатпурі. Нехай моя так звана кшетра саньяса йде к бісу». Коли ще читання Магапрабу попрохав Гададара Пандіта залишитись у Джаганатпурі, щоб служити Гопінатці, Гададар Пандіт відповів: «Просто дивлячись на твої лотосові стопи, людина виконує у мільйон разів більше служіння Гопінатці, ніж коли служить йому як-небудь інакше». Тоді ще читання Магапрабу сказав: «Якщо ти облишиш йому служити, провина впаде на мене. Ліпше залишайся і служи тут. Ось що мене задовольнить». Пандіт відповів: «Не турбуйся, уся вина впаде на мою голову. Я не йтиму з тобою, я йтиму сам. Я піду провідати Шачідеві, а не задля тебе. Я сам буду відповідальний за те, що порушую обітницю і облишаю служити Гопінатці». Відтак Гададар Пандіт ішов окремо, але коли вони прийшли до катаки, Шрі Чайтанья Махапрабу покликав його до себе. Близькість любовних стосунків між Гададаром Пандітом та Шрі Чайтаннею Махапрабу не збагнути. Гададар Пандіт порушив свою обітницю і покинув служити Гопінатці так, як викидають соломинку. Пояснення. Задля товариства Шрі Чайтанні Махапрабу Гададар Пандіт облишив обітницю свого життя – обітницю служити Гопінатці. Таку любовну прив'язаність можуть збагнути тільки дуже довірені віддані. Звичайній людині не зрозуміти смислу цього вчинку. 138. Поведінка Гададара Пандіта була дуже до серця Шрі Чайтанні Махапрабу. Однак Господь узяв його за руку і сказав, проявляючи любовний гнів: «Ти покинув служити Гопінатці і порушив свою обітницю жити в Пурі. Це вже сталося, бо ти зайшов аж сюди. Твоє бажання йти зі мною – це просто бажання задовольняти чуття. Так, ти порушуєш дві релігійні засади, і це мене засмучує. Якщо ти хочеш, щоб я був щасливий, будь ласка, повертайся до Нілачали. Якщо ти ще що-небудь скажеш з цього приводу, це для мене звучатиме прокльоном». Сказавши це, Шрі Чайтанья Махапрабу сів у човен, а Гададар Пандіт впав на місці непритомний. Шрі Чайтанья Махапрабу наказав Саробомі Батачар'ї забрати Гададара Пандіта з собою. Батачар'я сказав Гададарі Пандіту: «Вставай! Такі діяння Шрі Чайтанні Махапрабу». Ута Айче Прабур Ліла. 144. Тумі джан Кришна ніжа пратигя чаріла бакта кріпаваше бішмер пратигя ракіла. Ти маєш знати, що сам Господь Кришна зламав своє слово, аби тільки виконати обіцянку діда Бішми. 145. Сванігамалапагая матпратігям ритамадикартумава плуторатаста дритарадачаранобяя чаладгур гаріріванту-мібам гатоттарія. Щоб справдити мою обіцянку, Господь Кришна зламав свою обіцянку не брати до рук зброї на Курукшетрі. Гублячи накидку, Господь Шрі Кришна зістрибнув з колісниці, схопив колесо і кинувся на мене, щоб убити. Воістину, він чав до мене, мов лев, що біжить роздерти слона, і під ним двихтіла вся земля. Пояснення. Господь Кришна пообіцяв у битві на Курукшетрі не воювати і навіть не торкатися зброї.
Але коли Бішма пообіцяв, що змусить Господа зламати свою обіцянку, Господь зійшов з колісниці і, справджуючи обіцянку Бішми, підхопив колісничне колесо та кинувся на нього, щоб убити. Цей вірш являє собою цитату із Шримад-Бхагаватам 1.9.37. 146. Так само, терплячи розлуку з тобою, Шрі Чайтанья Махапрабху доклав великих зусиль, щоб захистити твою обітницю. Так Саробхаума Бхаттачар'я привів Гададара Пандіта до тями. Тоді обидва у великому смутку повернулись до Джаганатпурі Нілачали. Прабу лаги дарма карма чари бактаган бакта дарма хані прабу нахаясахан. Задля Шрі Чайтанья Махапрабху віддані кидали будь-які обов'язки, які обіцяли виконувати, але Господові це було не до вподоби. Премера віварта іха сунеджайджан ачері мілієтангре Чайтанья чаран. Все це тривоги любовних стосунків. Кожен, хто слухає про ці випадки, дуже скоро здобуває притулок лотосових стіп Шрі Чайтанья Махапрабху. 150. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху зі своїм товариством прийшов до Яджапура, Господь попрохав двох урядовців, які йшли з ним, повертатись. Пояснення. Місто Яджапур дуже відоме в Орісі. Це район області Катак, що стоїть на південному березі річки Вайтарані. Раніше на північному березі Вайтарані великі мудреці складали жертви. І тому це місце назвали Яджапур – місце, де складають жертви. Дехто каже, що це була одна зі столиць царя Яяті, і що назва Яджапур походить від назви Яяті Нагар. У Махабараті, Ванапарва, глава 114, сказано – Ете карінга кантея ятра вайтарані наді ятра яджата дхармопі дейван шаранаметтявай атравай рішайо нєча пура кратубір іджіре. Згідно з Махабаратою, раніше великі мудреці приносили жертви в цьому місці. Там донині багато храмів півбогів та втілень, а також там є божество Шрі Варагадеви. Це дуже важливе божество, і до нього приходить багато прочан. Ті, хто поклоняється енергії Верховного Господа, поклоняються тут Варахі, Вайшнаві та Індрані, а також багатьом іншим, подібним до цих, формам Деві, внутрішньої енергії. Там багато божеств Господа Шиви, а також багато святих місць понад річкою, і їх називають Дашашвамедагат. Іноді Яджапур також називають Набігая або Віраджакшетра. 151. Прабу відає діла, райджає танграсане, Кришна катарамананда, санера трідіне. Шрі Чайтанья Махапрабху попрощався з урядовцями, а Рамананда Рай пішов з Господом далі. Господь розмовляв із Раманандою Раєю про Шрі Кришну день і ніч. У кожному селі за царевим наказом урядові службовці збудували нові будинки і наповнили їх запасами збіжжя. Так вони слугували Господові. Нарешті Шрі Чайтанья Махапрабху дійшов до Ремуни і там попрощався із Шрі Раманандою Раєм. Пояснення. У першій главі Мад'я-ліли у вірші 149 сказано, що Господь попрощався з Раманандою Раєм в Бхадраці. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур каже, що в ті дні місцевість, яку звали Ремуна, містила в собі і Бхадраку. Коли Рамананда Рай знепритомнів і впав на землю, Шрі Чайтанья Махапрабху взяв його на коліна і заплакав. Що Чайтанья Махапрабху відчував, розлучаючись із Раманандою Раєм, описати дуже важко. Насправді це було б нестерпно, і тому описувати ці почуття далі я не можу. 156. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху нарешті дістався кордону Орійської держави, його чекав там урядовець, що прийшов туди зустрітись із Господом. 24 дні урядовець слугував Господові. Також він докладно розповідав Господові, що його чекає далі. Він повідомив Господові, що землею далі править мусульманин Пияк. Зі страху перед цим царем ніхто не міг вільно йти по дорозі. Влада мусульманського правителя простягалась аж до Пічалари. Від страху перед мусульманами ніхто не наважувався переправлятись через річку. Пояснення. За старих часів Пічалада належала до
Тамалуки та Бенгалії. Пічалада розміщена десь за 22 кілометри на південь від Тамалуки. У Тамалуці тече відома річка Руп-Нараян, і Пічалада стоїть на березі Руп-Нараяни. 160. Урядовець Магараджі Пратапарудри далі, сказавши читанню Магапрабу, що йому треба зачекати на кордоні Оріса кілька днів, поки з мусульманським правителем буде укладена мирна угода. Тоді Господь зможе спокійно перебратись човном через річку. У той самий час до оріського табору пробрався переодягнутий прибічник мусульманського правителя. Мусульманський шпигун побачив дивовижні якості Шрі Чайтаньї Магапрабу і, повернувшись до мусульманського правителя, сказав йому: «З Джаганата Пурі прийшов один мандрівний монах з великим гуртом звільнених осіб. Усі ці святі люди безперервно повторюють Магамантру Гари Кришна, і всі вони сміються, танцюють, співають і плачуть. Мільйони і мільйони людей приходять, щоб його побачити, а побачивши, не можуть повернутись додому. Усі ці люди стають, мов, божевільні. Вони просто співають святе ім'я Кришни і танцюють. Іноді вони плачуть і качаються по землі. Насправді це все годі навіть описати. Зрозуміти це можна тільки побачивши. З уваги на його могутність, я визнаю його за верховного богоособу». Сказавши це, посланець став повторювати святі імена Гарі та Кришна. При тому він почав сміятись і плакати, танцювати і співати, наче божевільний. Коли мусульманський правитель почув це, його у монастирі змінився, і він послав свого секретаря до представника горійського уряду. Мусульманський секретар прийшов побачити Шрі Чайтанью Магапрабу. Коли він склав шану лотосовим стопам Господа і промовив святе ім'я Господа: «Кришна, Кришна», його теж охопила екстатична любов. Опанувавши себе, мусульманський секретар поклонився і повідомив представникові орійського уряду: «Мене послав сюди мусульманський правитель. Якщо ти згідний, мусульманський правитель прийде сюди, щоб зустрітися з Шрі Чайтанією Магапрабу, а тоді повернеться. Мусульманський правитель палко прагне прийти і передає це прохання з якнайбільшою шаною. Це мирна пропозиція. Не бійтесь, ми не воюватимемо». Почувши цю пропозицію, представник орійського уряду Магапатра був сильно здивований. Він подумав: «Мусульманський правитель пияк. Хто змінив його серце? Не інакше, як Шрі Чайтанья Магапрабу сам змінив у монастирі мусульманина. Завдяки його присутності, чи навіть завдяки згадці про нього, звільняється весь світ». Пояснення. З цієї оповіді можна зрозуміти, що мусульманський правитель був пияком Мад'япа, і за звичайних обставин годі було сподіватися, що він переміниться. Але Господь Шрі Чайтанья Магапрабу міг скерувати до свідомості Кришни розум будь-якої людини. Від матеріального існування можна звільнитись, просто згадуючи святе ім'я Шрі Чайтанья Магапрабу або відвідуючи його. Цей рух свідомості Кришни поширюється всім світом, але жодний явана чи млечча, прив'язаний до алкоголю, не зміг би перемінитись і прийняти свідомість Кришни, якби не милість Шрі Чайтанья Магапрабу. Люди часто дивуються, коли бачать, як багато тисяч західних людей навертаються до вайшнавізму. Більшість західних людей прив'язані до м'ясоїдства, вживання алкоголю, азартних ігор та незаконного сексу. Тому те, що вони приймають свідомість Кришни, дивовижно. Найбільше це дивує людей в Індії. Однак тут це пояснено. Даршана смаране джанра джагат таріла. Ця зміна можлива просто завдяки згадці про Шрі Чайтанью Магапрабу. Західні віддані дуже щиро повторюють святі імена Шрі Чайтанью Магапрабу та його супутників: Шрі Кришна Чайтанья Прабху Нітянанда, Шрі Адвейта Гададхара, Шіва Асаді Гоура Бхактавринда. З милості Шрі Чайтанья Магапрабу та його супутників люди очищуються, і їхня свідомість переорієнтовується з Майі на Кришну. Слово «вішвас» стосується до секретаря. Найчастіше цей титул можна зустріти в громаді індусів серед тих, хто належить до касти каяст. В Бенгалії титул «вішвас» вживають каясти.
Слово «вішвас» означає «вірний», а «вішвасі» – це людина, на яку можна покластись. Шрі Бхактівінод Такур вказує, що під час мусульманського правління у Бенгалії існував секретаріат за назвою «Вішвас Кана». Мати посаду в уряді «Вішвас Кана» означало мати посаду секретаря, яку довіряли тільки найнадійнішим людям. Їх вибирали спосеред громади каяст, що й донині вміють майстерно провадити бізнес і урядові справи. Секретар чи вішвас Кана – це зазвичай дуже надійний і вірний службовець. Коли треба було виконати якесь дуже конфіденційне завдання, його доручали таким урядовцям. Іта болі вішвасейри когилабатян багятангра ашікарук прабударашан. Подумавши це, Магапатра відразу ж сказав мусульманському секретарю: «Це велика удача для вашого правителя. Нехай приходить і відвідає Шрі Чайтанью Магапрабу. Однак, дозвольте зазначити, що він повинен прийти без зброї. Він може привезти з собою 5 чи 7 слуг». Секретар повернувся до мусульманського правителя і повідомив йому про домовленість. Тоді, вдягнувшись як індус, мусульманський правитель прийшов побачити Шрі Чайтанью Магапрабу. Здалеку, побачивши Шрі Чайтанью Магапрабу, мусульманський правитель впав на землю у поклоні. На очах у нього виступили сльози, і його всього переповнили екстатичні почуття. Коли мусульманський правитель отак прийшов, Магапатра шанобливо підвів його до Шрі Чайтанью Магапрабу. Правитель стояв перед Господом зі складеними руками і повторював святе ім'я Крішни. Правитель смиренно став запитувати себе: «Чому я народився в мусульманській родині? Це вважають за низьке народження. Чому Всевишнє провидіння не дарувало мені народження в сім'ї індусів? Якби я народився в сім'ї індусів, мені було б легко залишитися біля твоїх лотосових стіп. Тепер моє тіло нічого не варте, тому нехай же я помру просто зараз». Коли Магапатра почув смиренні слова правителя, його переповнила радість. Він обхопив лотосові стопи Шрі Чайтанью Магапрабу і став підносити йому молитви. «Просто почувши твоє ім'я, може очиститись чандал найнижчий із людей. І ось ця зумовлена душа дістала змогу особисто зустрітися з тобою. Немає ніякого дива, що цей мусульманський правитель досягнув такого становища. Просто бачити тебе дарує такі наслідки». Янна мадея шаванано кіртанад'ят праванад'ят смаранада пікочід свадаво пісад'я савана якалпати кутапонасти багаванну даршанад. Що вже казати про духовний ріст тих, хто бачить верховного богоособу вічнавіч, коли навіть народжений у сім'ї собакоїдів відразу ж стає достойний приносити ведичні жертви, якщо один раз промовляє святе ім'я верховного богоособи чи прославляє його, слухає про його розваги, кланяється йому або хоча б згадує про нього. Пояснення. Цей вірш являє собою цитату з Шрімад Бхагаватам 3.33.6. Згідно зі сказаним в ньому, немає значення, яке становище посідає людина. Людина може бути найнижчою з низьких, чандалом, собакоїдом, але якщо вона береться повторювати і слухати святе ім'я Господа, вона відразу ж стає гідна проводити ведичні жертвопринесення. Це особливо справедливо за цієї епохи Калі. Гарернама, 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 івакевалам, калаунастєва, настєва, настєва, гаті, ран'ятха. Бріганна Радія Порана, 38.126. За цієї епохи чвар та лицемірства єдиний спосіб звільнитися – це оспівувати святі імена Господа. Немає іншого шляху, немає іншого шляху, немає іншого шляху. Той, хто народився у браманській сім'ї, не може проводити ведичні жертвопринесення, аж доки очиститься належно і отримає під час посвяти священий шнур. Однак, згідно з цим віршем Шрі Чайтанья Чарітамрити, зацитованим із Шрімад Бхагаватам, навіть низьконароджений відразу стає придатний для того, щоб приносити жертви, якщо він щиро повторює і слухає святе ім'я Господа. Іноді заздрісні люди запитують, як європейці та американці, котрі приєднуються до руху свідомості Крішни, можуть стати браманами і проводити жертвопринесення. Вони не знають, що ці європейці та американці вже очистились, повторюючи святе ім'я Господа. Гарі Крішна, Гарі Крішна, Крішна Крішна, Гарі Гарі, Гарі Рама, Рама Рама, Гарі Гарі.
Це є доказ, що допі садях саванає калпати. Людина може народитись у родині собакоїдів, але вона буде гідна проводити жертвопринесення, якщо просто повторюватиме магамантру. Тим, хто прискіпується до західних вайшнавів, слід взяти до уваги це твердження Шрімад-Бхагаватам і коментар Шріла Джіви Госвамі до цього вірша. Шріла Джіва Госвамі щодо цього сказав: щоб стати браманом, людина повинна чекати, поки очиститься і пройде церемонію вручення священного шнура. Однак той, хто повторює святе ім'я, не мусить чекати на церемонію вручення священного шнура. Ми не дозволяємо відданим приносити жертви, аж доки вони належно пройдуть церемонію посвяти священним шнуром. Проте, за цим віршем, той, хто без образ повторює святе ім'я, вже гідний проводити вогняне жертвопринесення, навіть якщо він не отримав другої посвяти і не пройшов церемонії вручення священного шнура. Такий присуд Девахуті, матері господа Капіладеви, який вона дала, коли він навчав її чистої філософії Санкхі. Таби Махапрабутангре Кріпадришті Карі Ашвасія Когетумі Кого Кришна Харі. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабу милостиво поглянув на мусульманського правителя і, підбадьорюючи його, попрохав повторювати святі імена Кришна і Гарі. Пояснення. Радячи всім, навіть чандалам, млечам та яванам, повторювати святе ім'я Господа, Шрі Чайтанья Махапрабу являє свою милість. Сказати інакше, той, хто взявся повторювати святі імена Кришна та Гарі, вже дістав милість Шрі Чайтанья Махапрабу. Рух свідомості Кришни нині доносить прохання Господа повторювати святе ім'я Кришни до всіх жителів світу. Кожен, хто виконає вказівку Шрі Чайтанья Махапрабу, неодмінно очиститься, а той, хто без образ щиро повторює святе ім'я, перевершив брамана. На жаль, в Індії є багато обмежених та негідних людей, які не пускають західних вайшнавів у деякі храми. Такі негідники не мають ясного розуміння вед. Як сказано вище, Яннамадгея Шаванану Кіртанат Саваная Калпати. 188. Тоді мусульманський правитель сказав: «Ти милостиво прийняв мене, тож, будь ласка, дай мені який-небудь наказ, щоб я міг тобі якось служити». Пояснення. Якщо людина очистилась, виконуючи накази Шрі Чайтанья Махапрабу, тобто повторюючи святе ім'я Кришне, вона неодмінно повинна відчути прагнення служити Господові. Це критерій для оцінки відданого. Якщо він з ентузіазмом береться служити Господові, слід розуміти, що він пожинає плоди повторення імен Кришни та Гарі. 189. Гобрамана вайшневігімса коріяче апара сей бабагойте мора гоукані стара. Тоді мусульманський правитель почав молити Господа, щоб він звільнив його від безмежних наслідків гріхів, які він раніше вчинив, ворогуючи з браманами та вайшнавами і вбиваючи корів. Пояснення. Повторюючи святі імена Кришни та Гарі, людина неодмінно звільняється від наслідків таких гріхів, як забій корів чи зневага браманів та вайшнавів. Немає гріха більшого, як вбивати корів і кривдити браманів та вайшнавів. Карма, яку тягнуть за собою такі дії, дуже велика. Але її можна цілком скинути з рахунку, якщо віддатись Господу Кришні і повторювати Його святе ім'я. Звільнившись від гріхів, карми, людина запалюється бажанням служити Господові. Це служить показником розвитку людини. Мусульманський правитель відразу ж очистився в присутності Шрі Чайтанья Махапрабу і тому зміг промовити імена Кришни та Гарі. Через це він відчув прагнення служити Господові, і Господь, прагнучи задовольнити його бажання, через відданого Мукунду Дату відразу ж повідомив правителю, яке служіння він може виконати. 190. Табе Мукунду Дата Коге Суну Махасай Гангати Раджайте Махапрабур Манагай. Тоді Мукунду Дата сказав мусульманському правителю: «Шановний пане, послухай, будь ласка, Шрі Чайтанья Махапрабу бажає піти до берегів Ганги. Будь ласка, надай йому всілякої допомоги, аби він міг туди піти. Це тобі перший великий наказ, і якщо ти виконаєш його, це буде велика послуга з твого боку». Тоді мусульманський правитель підніс молитви лотосовим стопам Шрі Чайтанья Махапрабу і лотосовим стопам усіх його відданих. Після того правитель пішов до себе. Він був дуже задоволений.
Перш як правитель пішов, Магапатра обійнявся з ним і надарував йому дарунків, зав'язавши таким чином дружбу з ним. Наступного ранку правитель послав секретаря з багатьма гарно прикрашеними човнами, щоб перевезти Шрі Чайтаню Магапрабу на другий берег. Магапатра переправився через річку разом із Шрі Чайтаню Магапрабу. Коли вони дістались протилежного берега, мусульманський правитель особисто привітав Господа і вшанував його лотосові стопи. Один з човнів був новозбудований і мав посередині хатину. На цей човен посадили Шрі Чайтаню Магапрабу та його супутників. Нарешті Шрі Чайтаню Магапрабу попрощався з Магапатрою. Стоячи на березі і дивлячись на човен, Магапатра заплакав. Мусульманський правитель особисто супроводжував Шрі Чайтаню Магапрабу. Остерігаючись піратів, правитель узяв з собою 10 човнів, що були повні вояків. Мусульманський правитель супроводжував Шрі Чайтаню Магапрабу аж за Мантрешвару. Це місце було небезпечним через піратів. Він відвіз Господа до селища Пічалда, що лежало неподалік від Мантрешвари. Пояснення. Широчезне гірло Ганги поблизу нинішньої Діамантової затоки називали Мантрешвара. Пливучи Гангою, човен увійшов у гирло річки Рупнараян і доплив до селища Пічалда. Пічалда і Мантрешвара лежать зовсім поряд. Минувши Мантрешвару, мусульманський правитель супроводив Господа аж до Пічалди. Вірш 200. Нарешті Шрі Чайтаню Магапрабу попрощався з правителем. Глибоке почуття екстатичної любові правителя неможливо описати. Пояснення. Шрі Чайтаню Магапрабу попрощався з мусульманським правителем у Пічалді. Кришнадас Кавірадж Госамі тут пише, що розлучаючись із Шрі Чайтанією Магапрабу, правитель проявив ознаки екстатичної любові. Ці ознаки, визнає Кришнадас Кавірадж Госамі, неможливо описати. Алауки каліла кори, Срі Кришна Чайтання, Джейга Суни Тангра Джанна Дегаданя. Всі ігри Господа Шрі Чайтані Магапрабу незвичайні. Кожен, хто слухає про його розваги, вкриває себе славою і його життя стає досконале. Кінець кінцем Господь дістався панігаті і на знак ласки дав капітанові човна дещо зі свого вбрання. Селище панігаті стоїть на березі Ганги. Почувши про приїзд Шрі Чайтані Магапрабу, на суші і в воді зібралась сила людей. Пояснення. Селище Панігаті стоїть на березі Ганги поблизу Кададахи. 204. Врешті-решт Шрі Чайтаню Магапрабу забрав Рагав Пандіт. На дорозі зібрався великий натовп, і Господь дійшов до оселі Рагави Пандіта з великими труднощами. Господь залишився у Рагави Пандіта лише на день. Наступного ранку він пішов до Кумаргатти, де жив Шівас Такур. Пояснення. Нині Кумаргатта відома як Галісагар. Після того, як Шрі Чайтаню Магапрабу прийняв сан'ясу, Шівас Такур через почуття розлуки з ним залишив Наводіп і переселився до Галісагари. З Кумаргатти Шрі Чайтаню Магапрабу пішов до Канчанапаллі, що також відомий як Канчадапада, де жив Шівананда Сен. Поживши 2 дні у Шівананди, Господь пішов до оселі Васудеви-Дати. Звідти він пішов у західну частину Навадвіпи до селища Відянагар. З Відянагара він пішов до Куліаграми і оселився в домівці Мадаведаса. Він прожив там тиждень і вибачив образи Девананди та інших. Через те, що Кавірадж Госамі згадує ім'я Шантіпурачар'ї, дехто думає, що Кулія – це село біля Канчадапади. Така думка неправильна, але під впливом цієї хибної ідеї вони вигадали ще одне село – Новий Куліярпад. Насправді такого села немає. Залишивши оселю Васудевдати, Шрі Чайтаню Магапрабу пішов до оселі Адвайта Ачар'ї. Звідти він пішов у західну частину Навадвіпи у Віддянагар і зупинився в оселі Віддявачаспаті. Це описано у Чайтання Бхагаваті, Чайтання Мангалі, Чайтання Чандрудаєнатаці та Чайтання Чарітакав'ї. Шіла Кавірадж Госамі не дає докладного опису цієї подорожі, тому на підставі Чайтані Чарітамрити деякі безпринципні люди вигадали нове село Куліярпад біля Канчадапади. 206. З дому Шіваси Такора Господь пішов до оселі Шівананди Сени, а тоді до оселі Васудевдати. Якийсь час Господь пожив у Віддявачаспаті, але там збирався такий натовп, що він перейшов до Кулії. Пояснення. Дім Віддявачаспаті стояв у Віддянагарі, поблизу Коладвіпи чи Кулії. В Кулії жив Девананда Пандіт. Інформацію про це можна знайти у Чайтанні Бхагаваті, Мад'я Канда, глава 21.
У читанні Чандрудаї Натеці про Кулію сказано ось що. Тата кумара хатте шиваспандидаватям аб'яяв. Звідти Господь пішов до оселі Шиваси Пандіта в Кумаргаті. Тато двайтаватім аб'єття гаріда сена бівандитас татайва тарані вартмана навадипася паре кулія намаграме мадхава дасаватям утірнаван евам саптадінані татраститва пунастада вартмана ева чалітаван. З дому Шиваси Ачар'ї Господь пішов додому Адвайта Ачар'ї, де йому поклонився Гарідас Такур. Далі Господь переправився човном на другий берег Навадіпа до селища Кулія, де прожив 7 днів у домі Мадави Даса. Після того він пішов далі уздовж Ганги. У ще читання Чаріта Махакав'ї сказано «Ан'є дю саші Навадіпа бхуме паре гангам пащіме квапідейше шіман сарва пранінам тата дангайр нейтранандам самегагаттятене». У Навадіпі Господь перебрався на західний берег Ганги, і всі були щасливі бачити прихід Господа. У читанні Бхагаваті, Антіканда, глава 3, сказано, Господь несподівано для всіх прийшов з усім гуртом до Відянагари і зупинився в оселі Віддя Вачаспаті. Звістка про прихід Господа розлетілась усією Навадвіпою. Вачаспаті гари айла нясі чурамані. Так окраса всіх сан'ясі Шрі Чайтаньї Махапрабху прибув до оселі Віддя Вачаспаті. Далі сказано. Коли Шрі Чайтаньї Махапрабху жив у Віддя Вачаспаті, побачити його приходили сотні тисяч людей. І всі вигукували святе ім'я Гарі. Людей було так багато, що не можна було протовпитися. Тому люди прокладали собі дороги через джунглі навколо села. Само собою виникло багато доріг. Багато людей, щоб побачити Господа, припливало також човнами. Ішло стільки людей, що перевізники не встигали їх переправляти через річку. Віддя Вачаспаті швидко пішов і влаштував, щоб човнів було більше, але люди на них не чекали. Тим чи іншим способом вони перебирались через річку і спішили до оселі Віддя Вачаспаті. Через наплив такого величезного натовпу Шрі Чайтаньї Махапрабху потай пішов до Кулія-Нагари. Однак, коли Господь ішов з Відянагари, люди почули, що він іде звідти. Тоді разом із Вачаспаті всі пішли до Кулія-Нагари. Звістка про прихід Господа розліталась миттєво, і тому привітати Господа збирались величезні юрми щасливих людей. Насправді, коли натовп ішов побачити Шрі Чайтаньї Махапрабху, дорогою людей ставало вдесятеро більше. Ніхто не міг визначити, скільки людей переправилось через річку, щоб його побачити, але в Ганзі зчинилась велика веремія через сотні тисяч людей, які перебирались через річку. Перебравшись через річку, всі обіймались, чуючи добру новину про прихід Шрі Чайтаньї Махапрабху. Так Шрі Чайтаньї Махапрабху звільнив і прославив усіх жителів Кулії – і грішних, і посередніх, і духовно піднесених. Кінець цитати. Як сказано в читанні Бхагаваті, Антіканда, глава 6, «Канайора барагачі ардовачія гангар опаркабу чаяна кулія». Шрі Чайтаньї Махапрабху минув Кандайору, Барагачі та Догачію, переправився через Гангу і прийшов до Кулії. У читанні Мангалі сказано, Шрі Чайтаньї Махапрабху пройшов Рара-Дешу і поступово дійшов до Ганги. Омившись у річці, він перетнув її і прийшов у Кулію. Колись він пообіцяв матері, що повернеться до Навадвіпи, і тому тепер він пішов до Баракона-Гати поблизу її оселі. В коментарі Примадаси сказано, всі знають, що посеред Надії розміщене селище Кулія Пагарапур. Шінарагарі Чакраварті або Ганашіам Дас пише у Бхакті Ратнакарі Кулія Пагарапур декко срініва спурве коладвіпа парватак'я ей прача. Він сказав, поглянь, Шинівасе, ось місто Кулія Пагарапур, що раніше звалось Коладвіп. У книжці Навадвіпа Парікрама, яку написав також Ганашіам Дас, сказано «Раніше місто Кулія Пагарапур мало назву Коладвіп Парватакьянанда». Отже, можна зробити висновок, що нинішнє місто Навадвіп і селища Багірдвіп, Колерганч, Кол-Амада, Колердага, Гаракалі та інші раніше мали назву Кулія, а так званий Куліярпад не є первинна Кулія.
208. Коли Господь жив у домі Мадхавадаси, побачити його приходили сотні тисяч людей. Пояснення. Особу Мадхавадаса описують наступним чином. У родині Срікара Чатопад'яї народився Юдіштір Чатопад'яя. Раніше він зі своєю сім'єю жив у Білваграмі і Патулі. Звідти він переселився до Кулія Пагарапури, що раніше звалась Парапур. Старшого сина Юдіштіри Чатопад'яї звали Мадхавдас, середнього Гарідас, а молодшого – Крішна Сампаті Чатопад'яя. Прізвиська трьох братів були Чакарі, Тінакарі і Дукарі. Внука Мадхавдаси звали Вамшівадан, і за часів Шіли Бхактисіданти Сарасваті Такура у Вагнапарі чи Ванчі ще жив його внук Рамачандра та інші нащадки Мадхави. 209. Господь жив там 7 днів і звільняв усіляких блюзнірів та грішників. Залишивши Кулію, Шрі Чайтанья Махапрабу відвідав оселю Адвайти Ачар'ї в Шантіпурі. Саме там з Господом зустрілась його матір Шачімата і тим полегшила свій великий смуток. Далі Господь відвідав селище Рамакелі, а також Канай Наташалу. Звідти він повернувся до Шантіпура. Шрі Чайтанья Махапрабу пожив у Шантіпурі 10 днів. Це все дуже докладно описав Вріндаван Дас Такур. Я не буду розповідати про ці події, бо їх уже описав Вріндаван Дас Такур. Немає потреби повторювати те саме, бо від таких повторів обсяг книжки зріс би до безмежності. До таких оповідей входить розповідь про те, як Шрі Чайтанья Махапрабу зустрів двох братів Рупу і Санатану і як Нарісімхананда прикрашав дорогу. Я вже розповів про це раніше, в короткому огляді, тому тут я ці історії не буду повторювати. Цю інформацію дано в Аді-Лілі 10.35 і Мад'я-Лілі 1.155.162 та 175.226. Пунарабіврабуджалі шантіпурайла рагонададаса асі прабуремілі-ла. Коли Шрі Чайтанья Махапрабу повернувся до Шантіпура, зустрітися з ним прийшов Рагунат Дас. Hiranya Govardhan Duisahodar Saptagrame Baralakka Mudra Raisar. Два брати, Hiranya та Govardhan, жителі Саптаграма, мали річний прибуток у 1 мільйон 200 тисяч рупій. Пояснення. Hiranya і Govardhan були жителі Саптаграма, що в районі Хуглі. Насправді вони жили не в Саптаграмі, а в сусідньому селі Кришнапур. Вони народились у великій родині Каяст, і хоча титул їхньої родини точно не визначено, відомо, що вони походили з аристократичного роду. Старшого брата звали Hiranya Majumdar, а молодшого – Govardhan Majumdar. Шрі Рагунат Дас був син Govardhana Majumdar. Їхнім родинним священником був Баларам Ачар'я, улюбленець Гарідаса Такура, а духовним вчителем родини був Ядунандан Ачар'я, улюбленець Васудеви Датти. Селище Саптаграм розміщене на східній залізниці Калькута-Бордван, і нині станція поряд із селищем називається Трісабіг. У ті дні там текла велика річка, яку називали Сарасваті, і нинішня Трісабіга – це великий порт. У 1592 році селище захопили патани, а в 1632 році через велику повінь на Сарасваті порт був частково зруйнований. Відомо, що у 17 та 18 століттях сюди припливали своїми кораблями португальські купці. У ті дні Саптаграм, розміщений у південній Бенгалії, був дуже багатим і відомим містом. Купців, що складали основну частину населення, звали саптаграмськими купцями Суварна Ванік. Там жило багато заможних людей. Hiranya Majumdar та Govardhan Majumdar належали до громади Каяст. Вони також були дуже багаті. У цьому вірші навіть зазначено, що їхній щорічний прибуток як землевласників – становив 1 мільйон 200 тисяч рупій. Деяку іншу інформацію щодо цього можна знайти в Аді-Лілі, глава 11, вірш 41, де описано ударна дату, що також належав до саптаграмської громади Суварна-Ванік. 218. Hiranya Majumdar та Govardhan Majumdar були дуже заможні і великодушні. Вони зразково поводились і були віддані браманічній культурі. Вони належали до аристократичного роду і виділялись серед релігійних людей свого часу. Майже всі брамани Надії жили на пожертви Hiranya та Govardhana, що дарували їм гроші, землю та села. Пояснення. Хоча за часів Шрі Чайтанья Махапрабу Навадвіп був дуже багатий і густонаселений, чи не всі брамани жили на пожертви Hiranya та Govardhana.
Брати високо шанували браманів і тому щедрою рукою давали їм гроші. 220. Брати дуже шанували Ніламбару Чакраварті, діда Шичатані Магапрабу, але сам Ніламбара Чакраварті ставився до них як до своїх братів. Колись ці двоє братів зробили багато послуг Мішрі Пурандарі, батькові Шичатані Магапрабу, тому Господь знав їх дуже добре. Рагунат Дас був син Говардана Маджумдари. З дитинства він був байдужий до матеріальних насолод. Коли Шичатані Магапрабу, прийнявши зречений ступінь, повернувся до Шантіпура, Рагунат Дас зустрівся з ним. Коли Рагунат Дас прийшов до Шрі Чатані Магапрабу, він впав до лотосових стіп Господа в любовному екстазі. Являючи йому милість, Господь доторкнувся до нього своєю стопою. Батько Рагунати Даси Говардан завжди робив багато послуг Адвайті Ачар'ї, тому Адвайта Ачар'я був дуже задоволений його родиною. Коли Рагунат Дас був у Адвайті Ачар'ї, Адвайта Ачар'я пролив на нього милість, давши рештки їжі Господа. 5 чи 7 днів Рагунат Дас слугував лотосовим стопам Господа. Попрощавшись із Рагунатом Дасом, Шрі Чайтанья Махапрабу пішов до Джаганатпурі. Рагунат Дас, повернувшись додому, поринув у безумство екстатичної любові. Рагунат Дас знову і знову втікав з дому, щоб піти до Джаганатпурі. Але батько зв'язував його і повертав додому. Його батько навіть найняв 5 сторожів, які стерегли його вдень і вночі. Його батько взяв 4 слуг, що дбали про його комфорт, і 2 браманів, що готували для нього. Так, за Рагунатою Дасом постійно наглядало 11 чоловік. Отож він не мав змоги піти до Джаганатпурі і через це дуже тужив. Коли Рагунат Дас почув, що Шрі Чайтанья Махапрабу прийшов до Шантіпура, він став благати батька. Рагунат Дас попрохав батька: «Будь ласка, дозволь мені піти побачити лотосові стопи Господа. Якщо ти не дозволиш, моє життя покине це тіло». Почувши таке благання, батько Рагунат Даса погодився. Давши йому багато слуг та речей, батько послав його побачити Шрі Чайтанью Махапрабу, але попрохав швидко повернутись. 7 днів у Шантіпурі Рагунат Дас спілкувався з Чайтанією Махапрабу. Цими днями і ночами він мав на думці тільки одне. Рагунат Дас думав: як би мені вирватися з рук сторожі? Як би мені піти із Шрі Чайтанією Махапрабу до Нілачали? Шрі Чайтанья Махапрабу знає все, і тому він знав, що у Рагунат Даса на думці. Отож Господь напутив Рагуната Даса, підбадьорюючи його. Стірагав я гареджав, нагав батул, краме-краме пая лока, бава сінду кул. Заспокойся і повертайся додому. Не втрачай розуму. Поступово ти зможеш подолати океан матеріального існування. Пояснення. У Шрімад-Бхагаватам 10.14.58 сказано: «Самашита єй падапаллава плавам гадпадам пун'єшо мураре бавам будірватца падам парам падам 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 ядві падам натейшам». Цей матеріальний світ наче великий океан. Він починається від Брамалоки і простягається аж до Паталалоки. І в цьому океані сила планет чи островів. Не знаючи про віддане служіння, жива істота блукає цим океаном, наче людина, що намагається доплисти до берега. Наша боротьба за існування нічим не ліпша від намагань такого плавця. Всі намагаються вибратись із океану матеріального існування. До берега не вдасться дістатись в одну мить, але той, хто докладає зусиль, може подолати цей океан з милості Шрі Чайтанії Махапрабу. Людина може згорати від бажання перетнути цей океан, але божевільні дії не допоможуть досягти успіху. Треба плисти через океан спокійно і розумно, згідно з вказівками Шрі Чайтанья Махапрабу чи його представника. Тоді, одного прекрасного дня, вона досягне протилежного берега і повернеться додому до Верховного Бога. Марката байрагяна королока дейкая джата йога вішай бунджа анасактахая. Ти не повинен робитись відданим на показ і ставати псевдозречеником. Зараз достойно насолоджуйся матеріальним світом і не прив'язуйся до нього. Пояснення. Важливе місце в даному вірші посідають слова Марка та Вайрагя, що вказують на оманне зречення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур, коментуючи цей вірш, зазначає, що мавпи хизуються показною зреченістю, не користуючись одягом і живучи голими в лісі. Вони мають себе за зречеників, але насправді щосили насолоджують чуття з десятками самок. Таке зречення називають Марката Вайрагя – зречення мавпи.
Справжня зреченість не може з'явитись доти, доки людина відчує відразу до матеріальної діяльності і визнає її за перепону для духовного розвитку. Зречення не повинно бути палгу, тимчасове. Воно повинно тривати протягом усього життя. Тимчасове зречення або мавпяче зречення схоже на зреченість, яку відчувають на цвинтарі. Коли людина відносить мертве тіло до крематорію, іноді в неї спливають думки. Ось такий кінець чекає на моє тіло. Навіщо я так тяжко працюю вдень і вночі? Такі почуття природно зринають подеколи у будь-якої людини, що приходить до гата, де спалюють тіла мертвих. Однак, щойно людина повертається з крематорію, вона знову віддається матеріальній діяльності задля чуттєвої насолоди. Це називають шмашана вайрагя або марката вайрагя. Для служіння Господові можна використовувати все потрібне. Живучи так, можна розвинути справжню зреченість. У Бхакті Расамрита Сінду 1.2.108 сказано: «Яватасья цванірвага свікурят тавадартавіт адике нюнатаян ча тявате парамартата». Слід приймати те, що становить насущні потреби життя, але не варто штучно нарощувати свої потреби. Також не слід їх і зменшувати без потреби. Треба просто брати те, що допоможе духовно розвиватись. У Дургама Сангамані Шиджіва Госамі зазначає, що слово «сванірвагах» означає насправді «сва-сва бакті-нірвагах». Досвідчений відданий приймає тільки ті матеріальні речі, які допоможуть йому служити Господові. У Бхакті Расамрита Сінду 1.2.256 Марката Вайрагю чи Палгу Вайрагю пояснено так: Прапанчикатая буддья харі самбанді вастуна мумукшубі паріттяго вайрагем палгу каттяте. Коли шукачі звільнення зрікаються речей, пов'язаних із Верховним Богом особою, вважаючи їх за матеріальні, їхнє зречення називають неповним. Все, що сприяє служінню Господові, слід приймати, а не відкидати як річ матеріальну. Юкта вайрагю, чи правильне зречення, пояснено так: Анасактасья вишаян яттаргам упаюнджата нірбанда кришна самбандхе юктам вайрагем учате. Все треба використовувати для служіння Господові, а не задля власного чуттєвого задоволення. Якщо людина використовує річ без прив'язаності і тільки з огляду на зв'язок цієї речі з Крішною, зреченість такої людини зветься юкта вайрагя. Кришна – це абсолютна істина, і все, що відданий використовує для служіння йому, також є абсолютна істина. Слова Марката Вайрагія, які вживає Шрі Чайтанья Махапрабху, вказують на так званих вайшнавів, що вдягають пов'язку на стегна, намагаючись імітувати Шрілу Рупу Госвамі. Такі люди носять торбинку з чотками і повторюють святі імена, але в серці вони завжди думають про те, як знайти жінок та гроші. Потай від інших, ці Марката Вайрагі утримують жінок, але про людське око видають себе за зречеників. Шрі Чайтанья Махапрабху різко виступав проти цих Марката Вайрагі чи псевдовайшнавів. 239. Антаринішта коробагє локав'я вагар, ачірат Кришне томай корибе удгар. Шрі Чайтанья Махапрабху вів далі: у серці ти повинен зберігати тверду віру, але зовні ти можеш поводитись, мов звичайна людина. Тоді Кришна дуже скоро буде задоволений і звільнить тебе від лабет Маї. Вриндаван декє джабе асі баніла чале табетумі ама паса асі кона чале. Можеш зустрітися зі мною в Нілачалі, Джаганатпурі, коли я повернуся, відвідавши Вриндаван. До того часу можеш придумати якусь хитрість, щоб вирватися на свободу. Кришна відкриє тобі, до якого засобу вдатись. Якщо хтось здобув милість Кришни, його ніхто не може зупинити. Пояснення. Хоча Шріла Рагунат Дас палко прагнув приєднатись до Шрі Чайтанья Махапрабху, Господь порадив йому зачекати, поки Господь Кришна пролє на нього милість. Він порадив, щоб Рагунат Дас надійно оберігав свою свідомість Кришни у своєму серці, а зовні тим часом поводився, наче звичайна людина. Це хитрість, яку можуть використовувати всі віддані на високому рівні свідомості Кришни. Можна жити в суспільстві, наче звичайна людина, і водночас особиста мета людини повинна полягати в тому, щоб задовольнити Кришну і поширити його славу. Людина в свідомості Кришни не повинна занурюватись у матеріальні речі, бо єдине її завдання – віддано служити Господові. Якщо людина діє таким чином, Кришна неодмінно дарує їй свою милість.
Ши Чайтанья Махапрабху порадив Рагунаці Дасу «Ятха йогя вішая бунджа анасакта гая». Те саме повторено знов. «Антере ніщта коро баг'є лока в'явагар». Це означає, що в серці не слід мати жодного іншого бажання, крім бажання служити Крішні. На підмурівку такої віри можна розвивати свідомість Крішни. Це підтверджено в Бхакті Расамрита Сінду 1.2.200. Локіки вайдики вапі, джакрія кріяте муне, харісевану кулайва, сакар'я бхакти мічата. Відданий може діяти або як звичайна людина, або як вірений послідовник ведичних вказівок. У будь-якому разі всі його дії сприяють ростові у відданому служінні, тому що він перебуває у свідомості Крішни. Так Ші Чайтанья Махапрабху попрощався із Рагунатом Дасом. Той повернувся додому і зробив так, як казав йому Господь. Повернувшись додому, Рагунат Дас облишив усе своє шаленство та показне відречення і без прив'язаності взявся за свої домашні обов'язки. Коли батько і матір Рагунати Даса побачили, що їхній син діє як сімейна людина, вони були дуже щасливі. Через це вони послабили нагляд за ним. Пояснення. Коли батько і матір Рагунати Даса побачили, що він уже не втрачає розум і відповідально виконує свої сімейні обов'язки, вони були дуже щасливі. 11 людей, 5 сторожів, 4 особистих слуги та 2 брамани, що стерегли його, втратили пильність. Коли Рагунат Дас по-справжньому взявся за домашні справи, його батьки зменшили кількість вартових. Іхам прабу ейка тракорі саба бактаган, аддай танетянанда диджата бактаджан, саба орінган корі когена госай, саба агядехо амі ніла чалі айай. Тим часом у Шантіпурі Ші Чайтанья Махапрабху зібрав усіх своїх відданих на чолі з Адвайтою Ачарією та Ші Нітянандою Прабу, обійняв кожного з них і попрохав у них дозволу повернутися до Джаганатпурі. Ші Чайтанья Махапрабху побачився в Шантіпурі з усіма відданими і тому попрохав їх не йти цього року до Джаганатпурі. Ші Чайтанья Махапрабху сказав: «З Джаганатпурі я неодмінно піду до Вріндавана. Якщо ви всі дасте мені дозвіл, я зможу повернутися сюди ще раз без перешкод». Схопивши стопи матері, Ші Чайтанья Махапрабху дуже смиренно попрохав її дозволу. Так вона відпустила його до Вріндавана. Шімати Шачідеві відіслали назад до Навадвіпа, а Господь і його віддані вирушили до Джаганатпурі Ніладрі. Віддані, що супроводжували Ші Чайтанью Махапрабху, всіляко йому слугували по дорозі до Нілачали Джаганатпурі. Так Господь з великою радістю повернувся назад. Повернувшись до Джаганатпурі, Ші Чайтанья Махапрабху пішов до храму Господа. Всім містом розлетіла звістка про його повернення. Усі віддані з великою радістю прийшли привітати Господа. Кожного з них Господь з великою екстатичною любов'ю обійняв. Ші Чайтанью Махапрабху привітали Кашімішра, Рамананда Рай, Прад'юмна, Саробома Батачар'я, Ванінат Рай, Шікі Магіті та інші віддані. Гададар Пандіт теж прийшов привітати Господа. Тоді Ші Чайтанья Махапрабху сказав перед усіма відданими: «Я вирішив був піти до Вріндавана через Бенгалію, щоб побачити свою матір та річку Гангу. Отож, я пішов до Бенгалії, але за мною слідом пішли тисячі відданих. Щоб побачити мене, з цікавості збирались сотні тисяч людей, і через такі натовпи я не міг вільно пройти дорогою. Юрми були такі великі, що будинок, в якому я зупинявся, і мур навколо нього були щоразу поламані. І куди тільки звертав я свій погляд, всюди бачив великий натовп. З великими труднощами я дістався містечка Рамакелі, де зустрів двох братів на ім'я Рупа та Санатана. Ці два брати – великі віддані і гідні кандидати на милість Крішни. Але в своїй звичайній діяльності вони урядовці, царські міністри. Шіла Рупа і Санатана сягли великих висот в освіті, відданому служінні, розумових здібностях та могутності, але вважають себе нижчими за солому на вулиці. Насправді смирення цих братів могло б розтопити камінь. Дуже задоволений їхньою поведінкою, я сказав їм: «Хоча ви обидва дуже піднесені, ви вважаєте себе низькими людьми, і тому Крішна дуже скоро звільнить вас». Пояснення. Такі якості має чистий відданий. Людина може бути матеріально дуже багата, досвідчена, сильна і освічена. Але якщо, незважаючи на це все, вона вважає себе нижчою за солому на вулиці, вона привертає увагу Ші Чайтанья Махапрабху чи Господа Крішне.
Хоча Магарадж Пратапарудра був цар, він узяв мітлу і став підмітати дорогу перед Радхою, колісницею господа Джаганати. Цим смиренним служінням цар глибоко задовольнив Шрі Чайтанью Махапрабу, і тому Господь обійняв його. Шрі Чайтанья Махапрабу вчить, щоб відданий ніколи не пишався матеріальною силою. Відданий повинен розуміти, що матеріальна сила – це результат колишніх хороших вчинків карми, а через те – минуща. Все матеріальне багатство людини може зникнути будь-якої миті, тому відданий ніколи не гордиться таким багатством. Він завжди смиренний та скромний і вважає себе нижчим за соломинку. Цим відданий здобуває право повернутись додому до Верховного Бога. 265. Отак, поговоривши, я з ними попрощався. Коли я хотів іти, Санатана сказав мені: «Коли йдеш до Вріндавана, не годиться мати з собою багатотисячний натовп послідовників». Хоча я почув ці слова, я не звернув на них ніякої уваги і вранці пішов до селища Канайна та Шала. Вночі, однак, я міркував над тим, що Санатана сказав мені. Я вирішив, що Санатана сказав дуже справедливі слова. Справді, за мною слідом ішов величезний натовп, і люди, побачивши стільки послідовників, неодмінно б засудили мене, кажучи: «Ось іще один самозванець». Я подумав, що Вріндаван – місце дуже відлюдне, його неможливо підкорити силою і дуже важко досягнути. Тому я вирішив піти туди самотою чи, щонайбільше, з одним супутником. Мадавендра Пурі пішов до Вріндавана самотою, і Крішна дарував йому зустріч із собою, вдаючи, ніби приніс йому в милостиню молока. Тоді я збагнув, що йшов до Вріндавана, наче й той маг, що показує фокуси, а це, безперечно, зле. Не слід іти до Вріндавана з таким численним почтом. Отже, я вирішив піти сам або, щонайбільше, з одним слугою. Це буде гарна подорож до Вріндавана. Я подумав, замість іти до Вріндавана самотою, я йду з цілим військом і барабанним боєм. Отож, я сказав: «Сором мені». І дуже стурбований повернувся на берег Ганги. Там я залишив усіх відданих і привів з собою тільки 5 чи 6 чоловік. Тепер я прошу, щоб ви всі пролили на мене милість і дали добру пораду. Скажіть мені, як мені піти до Вріндавана без перешкод? Я покинув тут Гададара Пандіта, і він дуже зажурився. Через це я й не зміг піти до Вріндавана. Втішений словами Шрі Чайтанья Махапрабу, Гададар Пандіт поринув у любовний екстаз. Схопивши лотосові стопи Господа, він звернувся до нього з великим смиренням. Гададар Пандіт сказав: «Де ти? Там Вріндаван, і там також річка Ямуна, Ганга та всі інші святі місця прощі. Хоча де ти, там Вріндаван, ти все одно підеш до Вріндавана, щоб дати приклад людям. Поза тим, ти завжди зробиш так, як вважатимеш за найліпше». Пояснення. Шрі Чайтанья Махапрабу не мусив йти до Вріндавана, бо кожне місце, в якому він був, відразу ж перетворювалося на Вріндаван. І там також була річка Ганга, річка Ямуна та всі інші святі місця. Це казав також сам Шрі Чайтанья Махапрабу, коли він танцював на Радхаятрі. Тоді він сказав, що сам його розум – це Вріндаван. Мораман – Вріндаван. Його розум – це Вріндаван, і тому всі розваги Ради і Кришни проходили в ньому самому. Однак, щоб дати людям приклад, він відвідав Бхоума Вріндавану – Вріндавандаму, проявлену в матеріальному світі. Тим самим Господь всіх вчить, що треба відвідати Вріндавандам – місце великої святості. Матеріалісти вважають Вріндаванадам брудним містом, тому що там живе багато мавп та собак, а береги Ямуни засипані сміттям. Колись один матеріаліст запитав мене: «Чому ви живете у Вріндавані? Чому, відійшовши від справ, ви обрали таке брудне місце для життя?» Така людина не здатна зрозуміти, що земна Вріндавандам завжди є втіленням первинної Вріндаванадами. Тому Вріндавандам гідна такого самого поклоніння, як і Господь Крішна. Арадьо Бхагаван Враджешетаная стадхама Вріндаванам. Згідно з філософією Шрі Чайтанья Махапрабу, Господь Шрі Кришна і його обитель Вріндаван гідні однакового поклоніння. Іноді матеріалістичні люди, що не мають ніякого духовного розуміння, приїжджають до Вріндавана як туристи. Той, хто відвідує Вріндаван з таким матеріалістичним баченням, не може здобути від цього жодного духовного блага. Така людина не вірить, що Кришна і Вріндаван тотожні. А внаслідок своєї тотожності Господу Кришні, Вріндаван гідний такого самого поклоніння, як і Кришна. Бачення Шрі Чайтанья Махапрабу, Морамана Вріндавана, відмінне від бачення звичайного матеріаліста.
під час свята Радхаятра Шрі Чайтанья Махапрабу в екстазі Шріматі Радарані тягнув Господа Крішну назад до Вриндавана Дами. Шрі Чайтанья Махапрабу говорить про це у вірші, що починається зі слів «Агушчате» Мад'я 13.136. У Шрімад Бхагаватам 10.84.13 сказано Ясят мабуди кунапетри датуке свади калатради шубхома і джади Яттірта буди салілена кархічі джанеша бігейшуса ейва гокараха. Людину, яка своє складене з трьох елементів тіла ототожнює з собою, яка вважає побічні породження свого тіла за своїх родичів, яка вважає землю свого народження гідною поклоніння і яка приходить до святого місця просто щоб там умитися, а не для того, щоб зустрітися там з людьми трансцендентної мудрості, слід вважати нічим не ліпшою за віслюка чи корову. Шрі Чайтанья Махапрабу особисто відроджував Вріндаван Дхам і дав вказівку своїм головним учням Рупі та Санатані розвивати її як духовний центр і відкривати світові її визначні місця, приваблюючи духовний зір широкого загалу. Нині у Вріндавані близько 5000 храмів, але наше товариство, Міжнародне товариство свідомості Кришни, будує там ще один великий чудовий храм для поклоніння Господові Кришні та Господові Баларамі, а також Рада Кришні та Гуру Гауранзі. У Вріндавані ще немає значного храму Кришна Баларами, і тому ми намагаємось побудувати такий храм, щоб привабити людей до Кришна Баларами чи Нітай Гора Чандри. Враджендра Нандана Джей Шачі Сута Хойло Сей. Нарутам Дас Такур каже, що Баларам і син Махараджі Нанди прийшли як Гора Нітай. Звістуючи світові цю засадничу істину, ми відкриваємо храм Кришна Баларами, щоб усім показати. Поклонятись Гора Нітай – це те саме, що поклонятись Кришна Баларамі. Хоча війти в ігри Рада Кришни дуже важко. Більшість відданих Вріндавана приваблює саме Радга Кришна Ліла. Нітай Гора Чандра – це безпосереднє втілення Баларами та Кришни, отож ми можемо встановити безпосередні стосунки з Господом Баларамою та Господом Кришною через Шрі Чайтанью Махапрабу та Нітянанду Прабу. Віддані, які досягнули висот свідомості Кришни, з милості Шрі Чайтанью Махапрабу, можуть увійти у розваги Рада Кришни. Сказано, що Срі Кришна Чайтанья Рада Кришна Наге Ання. Шрі Кришна Чайтанья Махапрабу – це поєднання Радги і Кришни. Іноді матеріалісти, забувши про ігри Рада Кришни та Кришна Баларами, йдуть до Вріндавана і використовують духовні багатства цієї землі для того, щоб зануритись у матеріальну діяльність. Це суперечить повчанням Шрі Чайтанья Махапрабу. Пракрита Сахаджі проголошують себе в Раджавасі чи Дамавасі, але головно насолоджують там свої чуття. Тим самим вони дедалі більше втягуються у матеріалістичне життя. Чисті віддані в свідомості Кришни – засуджують їхні дії. Дехто з вічних в Раджавасі, якось Саруб Дамодар, навіть не бували у Вріндаван Дхамі. Шрі Пундаріка Відяніді, Шрі Гарідас Такур, Шрі Вас Пандіт, Шівананда Сен, Шрі Рамананда Рай, Шрі Шікі Магіті, Шрі Мадгаві Деві та Шрі Гададар Пандіт Госамі ніколи навіть не приходили до Вріндаван Дхами. Шіла Бхактисіданта Сарасваті Такур вказує, що ми не маємо достовірних свідчень того, що ці піднесені особистості колись відвідували Вріндаван. Однак ми бачимо численних невідданих – Санясі Майваді, Пракрита Сахаджі, корисливих трудівників, умоглядних мислителів та багатьох інших, що з матеріалістичних міркувань оселяються у Вріндавані. Багато з цих людей йде туди, щоб вирішити свої матеріальні проблеми, ставши жебраками. Хоча кожен, хто живе у Вріндавані, так чи інакше отримує користь, істинний Вріндаван може побачити тільки чистий відданий. Як сказано у Брама-самхіті «Приманджана чуріта бакти вілоучанейна» Коли відданий очистив свої очі, він може побачити, що Шрі Вріндаван і відначальна планета Голока Вріндаван у духовному світі тотожні. Шріла Наротам Дас Такур, Шрі Нівас Ачар'я, Шрі Джаганнат Дас Бабаджі Магарадж, Шрі Бхагаван Дас Бабаджі Магарадж і Шріла Горкішор Дас Бабаджі Магарадж, а згодом Шрі Бхактівінод Такур з Калькутти завжди були занурені у Намабаджан і, безперечно, жили тільки у Вріндавані і ніде інше. Нині члени руху Гарі Кришна довкола світу живуть у багатих з матеріального погляду містах, як оце Лондон, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Париж, Москва, Цюріх чи Стокгольм. Але ми задоволені тим, що йдемо слідами Шіли Бхактівінода Такура та інших ачарій. Ми живемо у храмах Рада Кришни і постійно проводимо Гарінама Санкіртану – спів та повторення Гарі Кришна. А тому живемо у Вріндавані і ніде інше. Також ми йдемо слідами Шрі Чайтанья Махапрабу
намагаючись збудувати храм у Вріндавані, до якого могли б приїжджати наші вихованці з усього світу. 282. Користаючись з нагоди, Гададар Пандіт сказав: «Щойно почалась пора дощів, тому ти повинен провести наступні 4 місяці у Джаганатпурі. Після того, як ти поживеш тут 4 місяці, можеш зробити, як тобі до вподоби. Насправді ніхто не може завадити тобі піти чи залишитись». Почувши ці слова, всі віддані, які були присутні поряд із лотосовими стопами Шрі Чайтаньї Махапрабу, проголосили, що Гададар Пандіт правильно висловив їхнє бажання. Пристаючи на прохання всіх відданих, Шрі Чайтаньї Махапрабу погодився залишитись у Джаганатпурі на 4 місяці. Почувши про це, Махарадж Пратапарудра дуже зрадів. У той день Гададар Пандіт запросив Шрі Чайтаньї Махапрабу до себе, і Господь разом з іншими відданими пообідав у нього. Жоден смертний не здатний описати, з якою любов'ю Гададар Пандіт пригощав Шрі Чайтаньї Махапрабу і як Господь смакував цією їжею. Так Шрі Чайтаньї Махапрабу проводить свої розваги, яким немає кінця і межі. Так чи інакше, я коротко про них розповів. Розповісти про них докладно неможливо. Хоча Господь Ананта Деба постійно описує Господні розваги тисячами вуст, він не може дійти кінця навіть одної з них. 290. Шіру парагоната паде джара аша ші чайтання чаритам ріта кахе Кришна даса. Молячись при лотосових стопах Шірупи та Шірагонати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтаньї Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактиведанти до Шрі Чайтаньї Чаритамрити Мадхья-ліли 16 глави, що описує спробу Господа Чайтаньї піти до Вріндавана.